Спасибо за аплодисменты, дорогие гости. Это программа «Черное зеркало», и я ее ведущий, Евгений Киселев. Мне, как всегда, помогает мой коллега Алексей Лихман. Это заключительный выпуск «Черного зеркала» в уходящем году. Главное событие минувшей недели – это принятие бюджета. Бюджет и как его принимали. И я думаю, что это будет сегодня центральной темой разговора. Я почему-то смотрю, что у нас два места представителей депутатских фракций, которые участвовали в ночных страстях по госбюджету. Спишем небольшое опоздание на усталость. Алена Шкрум к нам сейчас точно присоединится в течение минуты. Ну, хорошо. Я надеюсь, что мы и других тем тоже сегодня коснемся, но мне кажется, я уже об этом сказал сегодня, анонсируя наш выпуск в программе «Подробности», что, мне кажется, вообще в этой истории, как в капле воды, отразилось все хорошее и все плохое, что есть сегодня в украинской политике. Вот мне так хотелось, чтобы здесь были все участники этого действия, во всяком случае, представители тех фракций. Кого у нас не хватает-то? Ну, многих фракций у нас не хватает. Я не буду называть... Я про два пустых места. А, про два пустых места, да. Мы ждем двух женщин. Оксана Юринец, Алена Шкрум. Ну, наверное, им можно немного, чуть-чуть, да, опоздать. Но Алена вот точно подойдет уже в течение нескольких минут. Ну, хорошо. Она сейчас поправляет грим. Тем не менее, у нас здесь среди присутствующих есть те, кто голосовал за бюджет, те, кто голосовал против, те, кто воздержался. Можете поднять руки те, кто голосовал за? Так. Понятно. Кто против? Ну, вот уже там... А кто воздержался? Ага, это самопомощь у нас воздержалась. Так, ну хорошо. Так, как на партсобрании. Вот у меня сразу вопрос к представителю радикальной партии. Слушайте, еще в четверг ваш лидер Олег Лешко обещал, что ни при каких условиях вы не будете голосовать. И вдруг раз фракція підтримала. Що случилось? Ну, дивіться, ми всі сприймаємо, що відбулося тільки в бюджетному законі. Хоча бюджетний закон – це наслідок двох інших законів. Це закон про податки і закон про соціальні стандарти. От я, наприклад, не розумію депутатів, які проголосували, ми проти були цих драконівських податків і тих драконівських соціальних стандартів, які були введені, а потім вони не голосують за свій бюджет. Це було для нас незрозуміло. Ми відстоювали чітко, всі ці три закони є пов'язані, і ми це прекрасно розуміємо, тому що що таке бюджет? Він формується з дохідної частини, яка закладена в податковому кодексі, і вона формується з видаткової частини, в тому числі, де є соціальні видатки. Тому, якщо ви прийняли ці два закони, то ви повинні вже тоді якийсь бюджет видавати, тому що від бюджету залежить що? Рівень курс інфляції. Так? И залежит, чи будем в сечке. Погодите, вот это все очень сложно. Я простой Секундочку. Вопрос задал. Вы в четверг говорите, что голосовать не будете, в пятницу да, но голосуете. Вы же хотите пояснить. Что за сутки произошло? Да, какие сутки? Несколько 20... часов. Не за сутки. Евгений, не сутки. В 23.00 да. В эфире одного из телеканалов господин Лешко успел сбегать на ток-шоу, объявить о том, что это злочинный бюджет. Я спрашивал. За который нельзя отдавать голос. И в 4.05 утра он уже голосует. Если бы сутки... Давайте говорити відверто. Юрій, ми просто констатуємо те, що було в ефірі. Ми розуміємо, що цей закон про бюджет, він є недосконалим. Ми це прекрасно розуміємо. Ми прекрасно розуміємо, що уряд сьогодні є антинародний і не має того рівня довіри. Але якби сьогодні не був проголосований закон про бюджет, і всі депутати, ті, що навіть від провладних фракцій і непровладних фракцій, не прийшли б на сесію після цього, що б у нас було завтра? У нас б було зараз плюс 15-20% до інфляції, і в січні місяці ми б не змогли тоді людям донарахувати їхні доходи на 12%, як передбачено це індексацією згідно цього закону. Юрій, об'ясніть нам одразу, що допомогло вашій фракції прозріти так за 5%? А що ж помінялося? Ви ж знали об цьому зараз 20 років? Ніколай, звініть, я хочу все-таки добитися. Юрій, чому ваша фракція дійшла до такої мислі рівно за 5 часов? Що або хто вам допомог? Нічого нам не допомогло, ми просто думали про сьогодні, про країну. Тому що ми можемо бути в опозиції до уряду, але ми не можемо бути в опозиції до українського народу. Понимаете, очень странно выглядит. Ваш лидер в течение всего вчерашнего дня, во время вчерашнего заседания, на ток-шоу, в интервью разным каналам в кулуарах говорил о том, что ведутся закулисные торги.
кого-то подкупают, чем-то подкупают. Публикует в соцсетях видео, как он, инсайдерская информация, как он снял там тайно из-под рукава видео о том, как торгуются члены фракции на заседании фракции поздно ночью. И тут бац, 4.05 вы голосуете. А торгувались то про що? Давайте відверто, про що ви торгувалися. По-перше, торгувалися за податки. Хтось собі спиртову галузь підганяв, хтось відкривав російські ринки на метанол, хтось собі то виторговував в бізнесі по ПДВ. Ви що виторгували? У мене питання до самопомочі. Ви список продовжайте, ви що виторгували? Чекайте, цілий день ви розказували, що будете голосувати за бюджет. Чому не проголосували? Далі не голосують. Да, це цікаво, да. А далі не проголосували. Тобто, ну, тим не менше, за драконівські закони податкові голосують, і за соціальні стандарти, де обрізають людям всі їхні соціальні доходи, голосують. Отут питання. Бюджет – це технічний документ, який треба предоставити сьогодні Міжнародному валютному фонду для отримання фінансової допомоги. І це технічний документ для того, щоб люди отримали індексацію і могли заплатити за тарифи. І отримати документ, яким можна сьогодні жити не по 1-12, а держава може жити повноцінно. Тому, якщо ви хочете боротись проти держави, будь ласка, можете називати «рука Москви», як ви привикли кидати різні на нас ярлики, але, вибачте, цей документ можна міняти кожен місяць, а податки з 1 січня вводяться, і вони будуть протягом року. І те, що ви прийняли, що люди платитимуть драконі податки, це на цілий рік. А бюджетний закон можна міняти в будь-який місяць. Тому для нас перше питання. В січні місяці ставите питання про звільнення Яценюка, тому що ми розуміємо, при Яценюку іншого бюджету не могло бути. Країну поставили б на коліна. Це людина, яка поставила, шантажує всю країну. Якщо він не буде прем'єром, то не буде країни. Друге питання до президента. Чому він дав команду ППП не знімати Яценюка з посади цього місяця? Ми б мали інший бюджет, ми б мали іншу податкову базу, ми б мали інші соціальні стандарти. А в такій ситуації ви хочете знищити країну? Ні, ми не дамо. Радикальна партія буде відстоювати країну. Але в січні місяці Яценюк, я відкрито кажу, ми будемо ініціювати звільнення Яценюка з посади і переписання всього бюджету, і попробуємо зламати систему тих податків, яку ви, до речі, проголосували. І ви так само. Пожалуйста. Іван Крулько. Потрясающе. Спасибо. Юрій, я, чесно кажучи, не знаю, що ми голосували. Да, я вибачаю, Іван. Ну, нічого, Юрій, я насправді ставлюся персонально до тебе з великою повагою. Але все те, що щойно ти сказав на захист радикальної партії, воно не працює зараз. Бо поясню чому. Ну, по-перше, що таке голосування за бюджет? Голосування за бюджет – це фактично означає, який прообраз коаліції вибудовується. І ми на сьогоднішньому ранковому голосуванні побачили, що в нас з'являється новий прообраз коаліції з урахуванням тих, хто ще голосував не так давно за закони 16 січня, відомі драконівські закони. Ні, це можна, один момент, можна запитання? Момент. А ті, хто не голосував за бюджет, буде коаліція з опозиційним блоком? Скажіть, буде коаліція з опозиційним блоком? Скажіть, якщо ви так. Я от взяв витяжку із закону про державний бюджет. Іван, давай говорити відверто. Якщо Юлія Володимирівна бореться за прем'єрське крісло і сьогодні домовляється з опоблоком, то це інше питання. Не для хорового пєння, по очереді. Тому не ставте бюджет залежність від прем'єр. Вчора в парламенті просто з'явилася номінація «Скотиняка року», розумієш? От реально. Тому не перебувай. Я скажу потім тим спільним. Я що тримаю? Це витяжка з закону про державний бюджет. Не з податкового закону, не з бюджетного кодексу, а з закону про державний бюджет. Законом про державний бюджет зупинили 33 закони, які стосуються соціальних видатків. 33. Я назву деякі з них, тільки деякі, щоб ми розуміли, які. Про дошкільну освіту, про загальну середню освіту, про охорону дитинства, про культуру, про соціальний правовий захист військовослужбовців, членів їх сімей, і про престижність шахтарської праці, і так далі, і так далі. Тут 33 закони. І по цим законам, фактично, видатки або соціальні пільги будуть платитися тільки в тому випадку, якщо чого захоче уряд. Уряд Яценюка цього не захоче. Тому що уряд Яценюка запрограмований на скорочення всього, навіть того, чого не можна скорочувати. Він залишили в цьому бюджеті оподаткування пенсій, чого не оподатковують в жодній країні світу, тому що їх не можна по природі оподатковувати. Пенсії не є джерелом для оподаткування. І не тільки це, але насправді, навіть той формат, з якою наругою, у нас уже другий рік поспіль
відбувається процедура внесення і розгляду закону про бюджет, воно виключає будь-яку можливість голосування. Бо процедура розгляду закону є не менш важливою, ніж сам закон і те, що в ньому написано. А коли фактично топчуться по всіх принципах і називається європейським підходом, ну це неправильно. І останній момент, який я скажу. Ну ви знаєте, от скажіть, будь ласка, для кого ми пишемо бюджет? Мені здається, що ми пишемо бюджет для громадян України. А тут прямо і відверто кажуть, ми пишемо бюджет для того, щоб виконати вимоги МВФ. Погодите. То скажіть, будь ласка, МВФ так, буде за цим бюджетом жити? Це ваш український Господа, секунду. Важно в тому, чи зможуть громадяни України за тими стандартами, які встановлені з бюджетом, нормально прожити. Ні, не зможуть. Тому що соціальні стандарти за цим бюджетом, які кажуть, що зростуть на 12%, вони будуть зростати, знаєте коли? В перший раз в кінці весни, а другий раз на початку грудня. Тому реально 12%, про які говорять, їх з'їсть інфляція впродовж року. І це треба розуміти і знати. І тому Батьківщина, до речі, прийняла для себе принципове рішення, що якщо наші конструктивні пропозиції до бюджету будуть враховані, ми за нього проголосуємо. Якщо знову ж таки будуть гуляти по парламенту гроші, і фракції будуть голосувати виключно за те, що їм заплатили, або дали якийсь напрям, або дали якісь, знову ж таки, в державному бюджеті можливості, ми за таке голосувати не будемо. І мені було, як депутату, я не був у парламенті до цього, але мені було насправді дуже прикро і мерзко, коли ті традиції, які були колись, знову вернулися, і знову в парламенті пахло грошима не від бюджету, а грошима пахло від політичних хабарів, які давалися за голосування за бюджет. Спасибо. Взагалі, то податки встановлюються не бюджетним кодексом, а встановлюються податковим кодексом. І бюджетний кодекс в перехідних положеннях тільки уточнив те, що вже прийнято було до податкового кодексу. Це приведення до відповідності. Це перехідні положення бюджету, не бюджетного кодексу, перехідні положення бюджету. Це враховується податковим законодавством. Всі податки визначаються не бюджетним кодексом, а податковим законом. Тому їх прийняли до бюджету. Тому не мішайте одне з другим. Це технічний документ, який узагальнює ту податкову базу, яку прийняла Верховна Рада до того, за який радикальна партія не голосувала. Тому давайте на цьому не спекулювати. Хорошо. Юрій, а можна мікрофон? Подождіть секундочку. Прозвучав вопрос, для кого этот бюджет? А вот мы сегодня такой же вопрос задали на нашем сайте, на сайте подробностей. И можно посмотреть... Вот как бы вы охарактеризовали бюджет 2016? Вариант ответа: бюджет реформ, бюджет обороны, бюджет коррупции, бюджет для МВФ. Бюджет как вы думаете, какой вариант получил больше всего голосов? Коррупция. А? Кто сказал коррупции? Коррупция. Ну, это МВФ? Очевидно. МВФ, наверное, больше или коррупция. Ну, давайте, потому что общественное мнение убеждено, что там только воруют. Вот что и у нас все. Умеют да, только воровать. Да. Покажите, пожалуйста, друзья режиссеры, покажите, пожалуйста, проценты ответов. Все-таки, видите, МВФ, у нас аудитория МВФ грамотная, столько раз слышала про то, что бюджет для МВФ, что, видите, 43%. Так надо объяснить, бюджет почему коррупции для МВФ? Надо объяснить, объясните. Нет, так на самом деле, даже Лешко, вот я вчера с ним специально беседовал на эту тему или дискутировал, даже Лешко прекрасно понимал. Почему и, даже? Нет, так, нет, потому что он критиковал бюджет. А я его спросил, хорошо, вы не проголосуете бюджет, бюджет будет завален, продолжится сотрудничество с МВФ? И все понимают, риски огромные, что не продолжится. А если так не продолжится... Так, может, это вы его переубедили голосовать? Нет, а, может быть, и я, кто знает. В кулуарах. Не знаю. Если так, то... Хорошо. Но, я продолжу. Да. Я закончу. В чем проблема? Я несколько дней назад вот был на одном круглом столе с коллегами-экономистами. И там меня просто потряс негативный прогноз. Прогнозы есть базовые по курсу гривны к доллару. Если не будет, скажем так, сотрудничества с МВФ, если будет фактически разрушена финансовая система, 100 гривен за доллар будет курс. И какие тогда будут социальные нормы? Как они будут работать тогда? Ну вот правильно, поэтому послушайте, господа. Тут выбор, к сожалению, был ограничен. Что нет? Господа. Что нет? Владимир, но вы же не станете спорить, нет, что... Я говорю о рисках. Что МВФ бы не отказался, если в Украине приняли бюджет чисто, с обсуждением, соблюдением всех норм, давайте, не в 4 часа утра. Давайте ответим на вопрос. Да, не в 4 часа утра, и чтобы хотя бы 10% депутатов знало, за что голосовало. Нет, подождите. МВФ чего хочет МВФ? Нужны гроши. Про что вы взагалі говорите? Вы говорите, кто вы за освиту? А вот это правильно, вот это правильно. И на этот вопрос депутата должна ответить и правительство. Тише, правильно. Тише.
Пожалуйста, я вас очень прошу. Давай перемежать. Вот немножко пошумели. Не шумели депутаты. Мне хочется послушать еще и господ там журналистов и политологов. Вот, насколько я знаю, Валерий Калныш сегодня там был тоже до упора в кулуарах. Да, до упора. До упора, и, да? Да, я тот человек, который в том числе видел, как Олег Валерьевич Лешко убеждал всех, что страну поставили раком правительства, и голосовать за бюджет радикальная партия не будет никогда, в том числе даже если упадет небо. Ваша версия, почему он... Слушайте, я бы, честно говоря, даже не переоценивал фактор радикальной партии, потому что 20 человек... Весь состав, 16 человек. Ну, я имею в виду, весь состав фракции 20 это человек. Это для запаса, для гарантии. То даже без этих 20 человек бюджет бы состоялся, поэтому, я думаю, здесь все-таки договорились, потому что назывались разные версии, почему там и про пожарные машины, которые будут закупаться. Про пожарные машины поподробнее, пожалуйста. 450 миллионов было такое предложение закупать пожарные машины для нужд МЧС. У отечественного производителя, который вроде как бы каким-то образом связан. Вроде бы, я доказательств не имею, но тем не менее, говорят, что цена вопроса вот с радикальной партией. Потом, когда выступал премьер-министр, мы можем вспомнить еще Юрий один смеется, нюанс. Видно, что для них это не цена. Не цена. Согласен, согласен. Вот. Сначала не было этих денег. Выкладывайте карты дальше. Смотрите, была еще одна история, это абсолютно открыто. Если мы промотаем назад выступление премьер-министра, уже последнее, оно где-то там в районе 4 часов было, он подчеркнул, что по рекомендации радикальной партии создается экспортно-кредитное учреждение. Агентство. Агентство, да. Это очень большая история. Да? Это когда государство кредитует внешние сделки с предприятиями. Поверьте, это колоссальные потоки. Но это тоже догадки. Поэтому здесь, я думаю, все-таки произошел договор. Ну, не может за час, за полтора часа поменяться вся история. То, что касается непосредственно бюджета, здесь очень много специалистов. Про цифры еще будет. Но посмотрите, насколько сильно увеличился государственный долг на 100 миллиардов. Насколько увеличилось финансирование аппарата Верховной Рады на 34%. Конституционного суда, судебных, правоохранительных органов. Ну, с правоохранительными все понятно. Да, поэтому можно уже играться с цифрами. То, что, возможно, это прообраз новой парламентской коалиции, да, почему нет? Ну, об этом сегодня, кстати, Николай Томенко довольно громко заявил. Можно я дам ответ на обвинение, которое в нашу сторону сказано? Подозрение. Значит, подозрение. Шановни, давайте по закупителям, там, не знаю, машин... Шановні, є звинувачення, і можу дати відповідь. Значить, по звинуваченням щодо там якихось закупівель машин, вибачте, якщо навіть з бюджету будуть виділені гроші національному виробнику пожежних машин, а ми не будемо закупляти за кордоном, в чим погано? В той же день голосували всі по закону по підтримку гідростанцій. А почему експертне бюро не коментируєте? І всі ставили одне питання, щоб всі гідростанції закупляли обладнання українського виробника, тому що нам треба піднімати власну економіку. І якщо радикальна партія настоює, щоб весь державний бюджет в першу чергу використався для підняття машинобудування України, легкої і важкої промисловості, а не працював імпорт в Україні, то це тільки є державницька позиція. І звинувачення в цьому, це ви звинувачуєте непонятно в чому. Це перше питання. Він похвалив. Експортна інституція, так, ми вважаємо, на сьогодні Україна повинна підняти експортний потенціал. Ми повинні завозити валюту, а не закупляти за валюту за кордоном. Ми повинні поміняти свою економічну стратегію. Ми імпортозалежна країна, і поки не вирівняємо експортно-імпортний баланс, ми будемо завжди штормитися від курсу інфляції. Тобто ви підтверджуєте, що ви протолкнули і це рішення? Ми завжди відстоюємо те, аби сьогодні Україна підтримала національного виробника, аби Україна підтримала експорт української продукції. Це вже гасло, рішення протолкнули ви. Якщо для цього треба було приймати бюджет і треба було саме ці лобіювати речі, то вибачте, ми це будемо лобіювати. Про гроші мова не йде. Послушайте, у нас... так, секундочку, один вопрос. Точнее, там, одна ремарка. Здесь 15 человек гостей. Все хотят высказаться. Я прошу всех уважать друг друга. Если долго говорите, вы понимаете, вы съедаете время других приглашенных. У меня вопрос, прежде чем я... услышьте мой вопрос, да? Вот в бюджет заложены базовые показатели, что рост ВВП будет 2%. Откуда такая уверенность, извините меня? Что инфляция будет 12%. Мы раз пять уже в этой студии говорили, откуда уверенность, что
В этом году 39, если мне память не изменяет, показатель инфляции. 42. Извините, 42. А почему в будущем году на 30% ниже этот показатель? Дальше. Курс доллара. Бюджет посчитан по максимальному курсу доллара 24,4. Где уверенность, что курс доллара не будет выше? Простите, он уже особенно сейчас с учетом, в обмен, как за 25. Да, это раз. Особенно с учетом, скажем, решения недавнего Федеральной резервной системы о повышении ставки учетной в Америке, которая должна привести неизбежно к укреплению доллара. И почему вообще доходов должно быть на 15% больше, чем в этом году? Можно сразу ответить? Да, пожалуйста. На все эти вопросы, ответ простой. Уверенности никакой. Точно так же, как в бюджете. Точно так же, как нет этой уверенности ни в бюджете Соединенных Штатов, ни в бюджете Европейского Союза или любой другой страны. Бюджет – это мастерство управлять страной. И вот тот обмен репликами, который мы видим, у нас осталось в парламенте, точнее в коалиции, две фракции маленькие, которые по-прежнему для себя решают дилемму быть с умными или с красивыми, и они решают вопрос быть и умными, и красивыми. Но вы на кого намекаете? Обе фракции, потому что... Почему? Обе какие? Обе... Батьковщина и самопомощь. Да. Спасибо за... Почему? Спасибо, Я завершу думку. Я просто хочу сказати одне, що насправді наше збурення дискусії полягало в тому, що ми для себе маємо вибір робити. Або збільшувати видатки, або зменшувати податки. Кожен висловився за цю позицію, хтось за збільшення видатків, хтось за зменшення податків. Але, врешті-решт, в останній день, можливий року календарний, це було вчора, треба вийти з парламенту з бюджетом. Це відповідальне рішення, і його треба приймати. І отут питання в тому, що ви приймаєте це рішення, чи ви займаєтесь позорством. І от всі ті, хто в коаліції, хто прийняв рішення проти бюджету, це позорство, тому що зрештою це питання дорослих. Тарас, ну нащо ти так говориш? Можна слово? Господа, є одна єдина ремарка, що справді питання, вже то, що говорили про цифри, про механіку в податках, там залишилось багато відверто поганих речей. Але все одно це рішення мало бути прийняте. Оце питання в тому, чи ми готові прийняти найважливіше рішення, чи ні. Але всі учасники процесу мали працювати на його прийняття. Не могло Міністерство фінансів вносити бюджет з відвертими корупційними речами. Не мало права. Тому всі учасники, дозвольте прокоментувати позицію фракції. Можна вопрос задам, щоб як-то все-таки підтримувати дискусію в рамках некоїго плану, який... Здесь присутствующий, только у меня есть в голове. Я хотел бы прокомментировать позицию. Поэтому, значит, у меня просто один вопрос, который возникает, по-моему, у любого нормального человека, который следил за тем, что происходило вчера и в ночь со вчера на сегодня в парламенте. А зачем это все было? Почему это нужно было делать обязательно ночью до 4 утра? Почему нельзя было это, в конце концов, сделать это сегодня? Потому что людей не было бы в парламенте. Пожалуйста. Можно сказать? Одну секундочку. А можно, Владимир, я хотел бы представить всем Владимира Федорина, который раньше возглавлял журнал «Forbes Украина», ушел оттуда после того, как Курченко его купил, а сейчас стал украинским гражданином, и вы возглавляете центр имени Кахи Бендзукидзе, да? Да. Пожалуйста. Он у нас, можно сказать, первый раз. Спасибо. Спасибо. На самом деле, вот на этой схеме, да, с четырьмя квадратиками, я целиком и полностью поддерживаю позицию, которую поддерживает большинство народа. Это бюджет МВФ. Это бюджет МВФ, потому что страна Украина банкрот. Да, без помощи от МВФ, от других доноров, у нас будет и доллар по 100 гривен, и инфляция больше 50%. Поэтому это решение принять... Плохой бюджет, лучше, чем никакой, это вот как бы... Меньшее зло. Это меньшее зло, это статус-кво. Значит, относительно ваших технических вопросов про технические параметры. Инфляция, курс. К сожалению, у нас недостаточно качественный процесс принятия решений про вот такого рода вопросы. Решение о параметрах доходов, инфляции, курса должно быть деполитизировано, да? Должны быть созданы не политические экспертные органы, которые задают рамки сторонникам тех, чтобы купить втридорога купить технику отечественного производителя. Да? Я не понимаю, как можно
давать, например, прописывать напрямую финансирование конкретному производителю. Это однозначно изначально коррупционная схема. Поэтому это бюджет выживания, это бюджет отсутствия серьезного реформаторского крыла в правительстве, отсутствия лидерства. Но лучше так, чем никак. А почему спешка? Почему нельзя было принять такую технологию? Голосов не хватило бы сегодня. Международный валютный фонд на рождественских каникулах. Да, но если одно позитивное явление. В этом году была очень острая дискуссия по налоговому кодексу, очень острая по бюджету. Это означает, что страна просыпается. Для того, щоб зрозуміти, ви почали особливо про позитив. Так я от можу сказати, що нічого позитивного насправді немає. І сторони це дуже добре видно. Ми кажемо, що це менше зло. Пояснити мають депутати і відверто, що за змова відбулася у зв'язку з податковим кодексом, якщо залишено, попри вимоги громадського суспільства, попри вимоги антикорупційних організацій, залишена корупційна схема відшкодування ПДВ. Залишена тими, хто за неї проголосував. Хто голосував, можна показати. Батьківщина, Самопоміч точно відходили, радикальна партія. Але далі негатив. Що робилося в кулуарах? Чому вночі? Відповідь наступна. Залишили ручну систему ПДВ. Друге, 1,2 мільярда фінансування зняли з лікування наших людей, які в АТО і всіх, і профінансували на 1,2 мільярда що? Дусю адміністрації президента. Скажіть це відверто людям. Друга причина. Третя причина. Чому відбувалося в кулуарах і чому так різко змінювались зрадницькі позиції? Бо відбулася корупційна змова найбільших спонсорів фракції, ті, хто проголосували, залишити схеми виведення грошей, викрадення за кордон. Чому я так заявляю? Тому що жодного офшору цієї влади і владної коаліції, особливо ті, хто формували уряд, а це не тільки Яценюк, це і БПП, жодна гривня, жодний долар, Євген, вдумайтесь, люди, не повернуто станом на кінець цього року назад в бюджет України. І висновок наступний. Це насправді було голосування як корупційна змова. Для того, щоб зберегти в тому числі всі корупційні найбільші схеми, особливо в оподаткуванні. Раз. Друге. Політична відповідальність лежить на всіх, хто проголосував. Тому що це насправді проголосувала зграя казнокрадів, яка і видала себе як коаліція корупціонерів. Але політична відповідальність за це, шановні, очищення, ідіть на дострокові парламентські вибори. Шановні друзі, можна я скажу? Тут всі критикують бюджет. Можна сказати в захист? От, Євгенія, вже ми засідаємо півгодини. Перше, я скажу таку річ. От сидить Валентин Наливайченко, визначний антикорупціонер, так? Півтора роки просидів керівником Служби безпеки України. Я вас не перебивав. Півтора роки мав отакі повноваження, отакі от. Боротися з корупцією, як керівник Служби безпеки. Так чи ні? Всі ці півтора роки сидів і тихенько мовчав. Прикривав президента і кого завгодно. Тепер його позбавили посади. І у нас тепер з'являються антикорупціонери. Я вам скажу останнє. Суспільство, не перебивайте мене. Я вас не перебивав. Пане Валентин, я вас не перебивав. Генеральну прокуратуру, зніміть. Суспільство чекає. Направду ви не любите, тому що вас тільки що викрили в розкраданні державної грошей. Дайте по очереді, Валентин, я вам дам слово. Суспільство чекає боротьби з корупцією. Не тоді, коли ви ходите по площадках. І отут. А коли ви маєте повноваження, ви були півтора роки головою СБУ. Що вам заважало? Ви мали апарат, ви мали Альфу, ви мали слідчих, ви мали підтримку парламенту. Тому, будь ласка, ваша проблема в тому, що півтора роки ви мали всі повноваження і нікого не притягнули. А зараз ви позалишили, ви антикорупціонер. Ігор, ви, безусловно, прекрасний в гніві, але давайте по темі дискусії. Можна пробіжати? Тепер друге. Я прошу мене не перебивати, я нікого не перебивав. Я розумію, що вам важко, бо ви півтора роки сиділи головою СБУ. Дайте про бюджет сказати. Перше. Ми мали два сценарії, Євгеній.
От сьогодні ми розглядали два. Перший сценарій, не перебивайте мене, я вас дуже прошу. Перший сценарій – не прийняти податковий кодекс, не прийняти бюджет, війти 16 рік без бюджету, мати проблеми з МВФ, з європейською спільнотою. Далі – жити по одній 12-й, але проблема з капітальними видатками, проблема з армійськими закупівлями і так далі. Дестабілізація, розвал коаліції, перевибори для того, щоб опозиційний блок, ряд інших популістичних сил прийшли до влади в нашій країні і так далі. Це був один сценарій. Вночі ми маємо зовсім інший сценарій. Дайте я докажу. Отже, прийнятий бюджет важко. Я тепер скажу, чому він прийнятий вночі. Тому що, якби він не був прийнятий цієї ночі, а так, як дехто хотів, вівторок, а в нас, а я це завжди буду казати, на жаль, є слабка дисципліна депутатського корпусу, всіх фракцій. Я це кажу і буду казати. Був розрахунок. Я вам должен сказати. Дивіться, був розрахунок, що вівторок. Позвольте ремарку. Так. Я должен отдати должное, що ваша фракція «Народний фронт» дійсно проявила 80, чудеса... 80. І я це кажу, знаєте, тому що я за рік прошлого засідання. Але був розрахунок, що вівторок ряд депутатів, десятки, не прийдуть. Ви знаєте чому. Мальдіви і так далі. І ми завалимо бюджет. А чи є фракція Мальдіви? А я тобі скажу, Іван. Тому що наша фракція вчора була 80 чоловік з 80. Ігор, Ігор, перед тим, як проголосувати. У мене є до тебе одне питання. Я тобі скажу, я пропустив всі... Мікрофон дайте, я пропустив всі засідань, із усіх семи був на стадіоні. Господа, послушайте, ну серйозно, ну базар опять. Сейчас всіх вигоню. І на рекламу йдемо. Остання теза наступна. Я хочу сказати українцям, які дивляться цей ефір. Безумовно, прийняття, як колега сказав, можливо, бюджету, який не задовільнить багатьох. Можливо, складного бюджету. Можливо, бюджету, фактично, який несе ряд соціальних моментів в мінус, на жаль, на превеликий жаль. І ми це розуміємо. Але це набагато краще, ніж в 16-му році мати дестабілізацію, не мати коштів МВФ, які сьогодні дають платити можливість золотовалютний запас. Ігор, я тільки одного не зрозумів. А зачем це нужно було делать обязательно ночью? І відповідь ще одразу на один вопрос. Почему это нельзя было сделать сегодня? Ви читали документи, а тим, як дать голоса? Ваш же прем'єр. Ваш же прем'єр, лідер. Бюджет. ЄГР. Білети вже куплені. Он говорив, що будемо працювати до... 1 числа до полуночі Санта-Клауса обеспечен. Бюджет був внесений в Верховну Раду 13 грудня. Почему до 4 утра? Це 10 днів тому. Всі фракції мали можливість. Почему до 4 утра? 10 днів ознайомитись. Ну, вибачте, якщо 263 депутати мають бажання прийняти його вночі... Я не розумію. Ми задаємо одні питання, а вони говорять о другому. Ігор, Ніколай, секунду. Мене хвилює один питання. Ніколай, извините, я хочу задати один питання вдогонку Ігорю. Мене хвилює всього лише один питання. Возможно, він глупий, безусловно, він риторичний. Як ви вважаєте, українці, які віддали за вас голоса, голосовали за вас для того, чтобы вы голосовали за законопроекты, не читая их, не понимая, сколько и какие правки в него включены. Вы хотите сказать, что вы после этого законодатель? Я хочу просто разобраться. Это называется законотворчество или нет? Дайте, если у вас она есть, дайте. Я буду удивлен. Кожен депутат мав 10 днів. 10 для того, щоб ознайомитися з проєктом бюджету. 10 днів. Так, Абмін вчора до полуночі вносив послідні правки. Вносив зміни, тому що депутати і комісії працювали над цим бюджетом. От і все. Ігор, ви знаєте, я працюю в новостях, у мене була робоча неділя, але, по-моєму, я освіщав новості якоїсь іншої. Давайте перше. Я прошу прощення. Ніколай. Господа. Я понимаю, что увлекательная дискуссия, уважаемые гости, вы перебарщиваете с аплодисментами. У нас половина времени уходит на аплодисменты. Ради бога. Так, у нас на очереди. Я хотел обратиться к коллегам. Я просто хочу констатировать, что я не получил ответ, почему до 4 утра я скажу. Это никого не хвилю. Я скажу. Это никого не хвилю. Меня это волнует. У меня есть предложение. Меня это дуже хвилює. У нас с вами, друзья, последняя передача в уходящем году.
Бюджет приняли вчера, вернее, сегодня утром, и хуже, ну, кто-то считает лучше, на самом деле хуже уже не будет. Вот давайте мы спокойно в эту последнюю передачу обменяемся мнениями, что произошло. Значит, в отношении, первое, значит, в отношении того, как голосовалось, значит, я открою маленький секрет о том, что мы, оказывается, заседали в 5 часов утра 25 декабря, в качестве утреннего заседания 24-го. Для чего это делалось? То есть даже не открывалось, то есть не закрывалось утреннее заседание 24-го и не открывалось, соответственно, ничего подобного. Значит, вы можете поинтересоваться, значит, мы с вами заседали в качестве утреннего заседания 24 декабря. Но нам со зрителями сложно понять. Для чего? Я объясню. Почему? Потому что, соответственно, депутат должен прийти и расписаться. И все понимали, что никто не придет и не распишется. Активно процветало кнопкодавство в качестве голосования за бюджет. Вот мне бы хотелось, знаете, вот обратиться к коллегам с такими вот простыми вопросами. Вот мы очень много говорим, если мы не примем с вами бюджет, доллар будет 100, вот Владимир сказал, и так далее. Вот давайте, вот посмотрим, на простые, международные скажу примеры. Такие, да. Допустим, Египет, у которого революция произошла примерно в то же время, что и у нас. Причем две революции и военный переворот. У них валюта упала, они тоже зависимы от Международного валютного фонда на 15%. Мы с вами, вот мы очень много говорим о том, как, допустим, Россия сейчас страдает от того, что у нее там нефть падает. А мы фактически с вами, и у них там постепенно снижается рубль, и это действительно там достаточно сильно бьет по их экономике. А мы с вами зависим от одного фактически голосования, во что превратило действующее правительство страну. Значит, вот когда говорят о том, что проголосовали поэтому, не проголосовали потому. Голосование за бюджет, это фактически было вотумом доверия правительству. И те фракции, которые проголосовали за бюджет, я уважительно отношусь ко всем, но вот торги, которые проходили на этой неделе, вот я никого не хочу обидеть, вот и мне все-таки хочется, чтобы дискуссия все-таки вернулась в такие нормальное русло. Но фракция «Самопомощь», и об этом сказал Юрий Витальевич Луценко, выступая ночью в парламенте, в открытую сказал о том, что, уважаемая фракция «Самопомощь», вы хотели выборов в Кривом Роге, а вы не голосуете за бюджет. Это дословно можно поднять его стенограмму, поэтому как происходили торги, это все видели. То есть менялись одни незаконные действия на другие. Луценко сказал в своем выступлении, можно поднять его стенограмму, если вы попросите ваших... Вы хотите сказать, что результаты потом выборов фракция в Кривом «Самопомощь» Роге передумала, решила фракция «Радикальной партии» еще какие-то... Проголосовала за бюджет? Значит, я уверен, что фракция «Самопомощь» именно поэтому проголосовала, во многом поэтому, за налоговые изменения. Это совершенно однозначно. И потом, видимо, что-то изменилось по ходу, потому что нужно было что-то менять. Те фракции, которые проголосовали, это надо четко признать, никого не обижая, никого не, ничего там... к сожалению, мы живем в той стране, в которой есть. Дали вотум доверия правительству. И я уверен, опять же, не в обиду радикальной партии, что вы не будете голосовать за отставку правительства, потому что правительство дало вам определенные весты, и все об этом знают весь зал, что вам дали в этом бюджете. Одну секундочку. Вот мы, вся тема вокруг того, будет действующее правительство, будет Арсений Петрович премьером или не будет. Спасибо, Николай. Сейчас прозвучало выступление господина Скорика, некая инвектива в адрес «Самопомощи». Просто обязан «Самопомощи» дать сейчас слово. «Самопоміч» дуже згадую часто. Я хочу коротко прокоментувати. Позиція перша, по Кривому Рогу. Ми дуже здивовані, що виявляється відновлення конституційного права людей на вільний вибір, це якась забаганка «Самопомощі». Абсолютно незаконне рішення. Це рішення всього парламенту, люди мають право вільно і чесно обрати мера свого міста. Будь ласка, йдіть на вибори, приймайте участь, немає жодних проблем. Стосовно бюджету. Стосовно бюджетного процесу. Перше, ми маємо констатувати, що бюджетний процес був повністю провалений, але це технологія, яка відбувається з року в рік. Максимально пізно внести бюджет і зміни до податкового, щоб потім притиснути під ялинку і приймати. Друге, фракція «Самопоміч» самого початку заявляла, що вона готова зробити все для того, щоб країна була зі змінами і з бюджетом. Зміни до податкового кодексу – це ніяка не реформа, це технічні зміни. Але там були важливі ключові речі. Перша річ – це автоматичне відшкодування ПДВ на базі прозорих реєстрів. Це те, чого ми всі з вами домагалися. Під тиском
дозвольте, під тиском ряду фракцій, да, було, на жаль, один реєстр замінено на два, але там були вставлені запобіжники з точки зору прозорості перерозподілу коштів. Я вам можу сказати, що на сьогоднішній день на секретаріат комітету, на голову комітету протягом цілого дня здійснюється шалений тиск, щоб те, що було зачитано з голосу, було невільовано, і ці реєстри не були прозорими. Тому це перше, припинити ручний режим розподілу ПДВ. Друге, що було в цих змінах? Це зниження податків на заробітну плату, яке ми розпочали в минулому році. Так званий коефіцієнт 0,6, який мав вступити по ЄСВ, це ставка 22%. І ми її там зберегли, і це є важливим, тому що це значно знижує податки на заробітну плату і дозволяє нам детінізувати економіку. Третє, сільське господарство. Вдалося, не дивлячись на всі вимоги Міжнародного валютного фонду, по повну ліквідацію, на наступний рік відстояти аграріїв, як зерновиків, які в тому числі прагнули відшкодування ПДВ, так і велику рогату худобу. Зберегли спрощенку, немає жодних проблем сьогодні від малих підприємців стосовно спрощенки. І дозволили прийняти ряд норм стосовно акцизів для того, щоб збалансувати дохідну частину. Тому, коли ви говорите, що зміни до податкового кодексу є поганими, я з вами не погоджуюсь категорично. Ще одне. Що дозволило зробити голосування за зміни до податкового кодексу? Пам'ятаєте, як ви вчора всі раділи прийняттю законопроекту 3559 про публічні закупівлі? Всі раділи. Але три дні цей законопроект навіть не могли просто поставити на голосу про включення в порядок денний. Позиція, в тому числі, по обов'язковому голосуванню цього законопроекту фракції «Самопоміч», інших фракцій, дозволила вчора його не просто включити, а проголосувати за основу в цілому. Це колосальна реформа, яка в наступному році має дати мінімум 5 мільярдів економії гривень, а через рік 50 мільярдів економії державного бюджету. Тому це було варто того. Що стосується бюджету, ми казали, ми готові, щоб держава була з бюджетом, ми готові голосувати. Але коли ми побачили бюджет, після бюджетного комітету, до нас прийшла міністр фінансів, у нас виникло багато запитань, в тому числі про так званому пісенному фестивалю на 25 мільйонів, по 170 мільйонів на перекваліфікацію кадрів, ДУСІ, і багато інших перекваліфікацій і нецільових витрат. І міністр сказав... А можна я продовжу? Можна я коротко? Я вам потім верну слово. Секундочку, просто продовження об этом. Сегодня Мустафа Наем написал об этом в своем блоге. Там не только про миллион долларов, 24 миллиона гривен на проведение фестиваля патриотической песни, но и, например, маленькая, правда, сумма, 136,7 тысяч гривен на подготовку к Евро-2012. А также на агентство нацпроектов порядка 190 тысяч гривен. Помните про агентство? Там не тысячи, на агентство нацпроектов там 200 миллионов. Там борги еще зроблені урядом Януковича, які треба покривати. І це всі знають. І не треба маніпулювати. Це закривається питання. Там є багато речей, про які ви здивуєте. Областную государственную администрацию в Виннице больше, чем на Киев. Кстати, или на Владимир Борисович откровенно сказал неправду, когда он сказал, что это зарплата для сельских советов, потому что сельских рад больше. О чем мы говорим? Сельские рады получают зарплату из своего собственного бюджета. Речь идет о витратах на аппараты. Там в бюджете это четко записано, и Винницкая администрация получает их намного больше, чем все остальные. Да, причем и сельские советы. Завершите. Коли вчора перед голосуванням за бюджет до нас на фракцію прийшла міністр фінансів і їй задали питання стосовно, ну, явно нецільових видатків, вона сказала фразу, після якої фракція просто навіть не мала дискусії і не могла голосувати. Вона сказала, я маю слухати всіх, я маю збалансувати цей бюджет. Фактично це означало, я маю врахувати забаганки, в тому числі такі одіозні, як там фестивалі і різні перекваліфікації. Для фракції це означало, що та довіра, яка є до міністра, вона є, існує. Там є багато гарних речей в цьому бюджеті. А яка общая сума, кстати, от этих забаганок, фестивалей, песен, там кто-то ще что-то? Я думаю, що брали з бюджету. Але ще раз, ми говоримо про перекваліфікації кадрів на сотні мільйонів гривень. Пробачте, це про що? Нехай вже цифрах сказати. Тому фракція вирішила прийняти. Ми поняли, так, Андрій, спасибо. Але там багато є інших грошей, які, ну, пробачте, я відверто, профільно, okay, да? Фіскальна служба. Ми говоримо, ми в цьому році скорочуємо їх на 30%. Зростання бюджету в 20%, плюс 1 мільярд гривень. Нам кажуть, це капітальні, там, на техніку, все інше. Бо це електронний кабінет податків, все про 200 мільйонів. Це треба позапотребувати. Андрій, ми вас уже поняли, спасибо, ми вже не кажу, що це ефективно, але це теж Євгеній. Господа, послушайте, ми
иногда, когда подготовленный человек такие тексты, которые вы произносите сейчас, читает по бумаге, ему нужно очень много времени для того, чтобы вникнуть в них. Правда? Нет, что ты читаешь почти раз. На слух это воспринимать рядовому. Мы с Евгением признаемся, нас укачивает на третьей минуте, а зрителя, значит, на первой. Пожалуйста. Попроще. Говорите мне. Я очень прошу, не уходите в сугубо финансовые технические детали, которые просто мало кому понятны. Но когда я задаю простой вопрос, почему нужно было обязательно в четверг ночью это потому закончить любой ценой? Они просто я не получаю ни от кого ясного ответа. Пожалуйста. Я вам дам відповідь. Знаєте, яка? Товариство, доброго вечора всім. Ну, звісно, що всі знають, що сьогодні вже більше половини депутатів просто відсутні в Україні. Якщо ви поцікавиться з митним контролем, то вони підтвердження дадуть, що вони вже вилетіли з України, тому що купили білети завчасно. І всі зрозуміли, що до 25 числа потрібно проголосувати бюджет, бо фізично депутатів просто не буде в Україні. Депутатам не продавали билеты до тех пор, пока они не завершат работу очередной сессии. Згідно і можна. Тепер йдемо далі. Мене, знаєте, що найбільше вразило, коли ну, ми про бюджет можемо дуже багато говорити і, звісно, сказати, що от ми змушені були голосувати, у нас немає виходу. Але мене, давайте подивимося в корінь. А чому ми так дійшли до того, довели країну, що в нас іншого виходу немає, як приймати такий ганебний бюджет? Чому два роки в нас при владі міністр і прем'єр-міністр України, який обіцяв великі реформи, в кінцевому результаті ми читаємо цифри. Я декілька цифр назву. Офіційно борг України сьогодні вже 1,5 трильйона. При уряді, коли прийшов Яценюк, він становив 500 мільярдів. Тобто на 1 трильйон зріс. Йдемо далі. В бюджеті заклали, наприклад, різницю вже навіть із, ніж додатковою і видатковою частиною, це дохідна 592 мільярди, а видаткова 684. 92 мільярди дирка. Тут 217 мільярдів запозичень вже є. Додаємо сюди, так? 100 мільярдів ще є на обслуговування державного боргу. Плюс ми в Національному банку цього року взяли 74 мільярда під внутрішні державні позики, облігації. А цього року 38. Извиняйте, пожалуйста. Я закінчую. Пане Олексій, одна слово, одна фраза, я закінчую. Ви знаєте що? В сумі ми порахували. Це більше 400 мільярдів сьогодні в нас становить дирка в державному бюджеті. Ми банкрот країна, доведена понятно, до спасибо. Ручки. Понятно, і це якраз є робота цього уряду. Спасибо. Ну, у нас програма не закінчується. Дякую. Я вперше скажу слово. Я попрошу мене не перебивати, колеги. Оцього всього мені вистачає в парламенті. Давайте сьогодні ми перед святами нормально просто покажемо людям, що ми мусимо один одного слухати і будемо один одного вже перебувати. Вже поздно, вже показали, що не можете. Я сподіваюся, що ми це виправимо. По-друге, колеги, ніколи. Дякую. Вибачте. Ніколи не вірте, коли вам говорять, що немає іншого виходу. Тому що я це чую кожен раз. Немає іншого виходу, нічого не буде, буде дефолт, буде долар там по 100 гривень, по 150 гривень. Це неправда, завжди є вихід. Перше, по процедурі. Дійсно було кнопкодавство, фракція «Відродження» кнопкодавила бюджет і є відео. Пан Шепіноха, наприклад, його підставили, на жаль, колеги з БПП, тому що його не було в парламенті, за нього проголосували. Але це процедура. Чому було о 4-й ранку? Тому що Яценюк обіцяв нам, що він ніколи більше такого робити не буде рік тому, але він розуміє, що у нього немає підтримки, що все, що буде винесено в день, воно не буде проголосовано фізично, що люди дійсно можуть проголосувати тільки, коли у них вже є літаки, коли їм треба поїхати на канікули і таке інше. Ми запропонували як фракція і як єврооптимісти, до речі, як молоді депутати, три варіанти. Ми для МВФ голосуємо в першому читанні, показуємо МВФ знак, що ми здатні домовлятися, здатні проголосувати. І потім два тижні в січні допрацьовуємо, прибираємо корупційні схеми, прибираємо незаконні видатки, прибираємо ці всі пісемні фестивалі, не роздаємо по 10 мільйонів гривень на округи депутатам, а це було роздано, і це ганьба абсолютно для мене, як для депутата. Мені не роздали. До тебе, Оксаночка, у мене немає питань. І тоді, коли ми це все прибираємо, ми голосуємо в січні в другому читанні. Це нормально. Чому цього не було зроблено? Я абсолютно цього не розумію. Це перший варіант. Другий варіант. Ми готові були працювати. Другий варіант після реклами. Спасибо.
Спасибо за аплодисменты еще раз. Мы продолжаем программу «Черное зеркало». В первой части мы обсуждали историю с принятием бюджета и его содержанием. Здесь у нас развернулись такие баталии, которых, по-моему, не было, когда бюджет обсуждали и принимали в самой Верховной Раде. Мы ушли на перерыв, когда выступала у нас Алена Шкрум. Ее уход на перерыв перебил на полусловие, поэтому обещал дать возможность ей завершить. Дуже вам дякую. Я говорила про те, що не може бути такого, що немає виходу. І що треба приймати бюджет або вчора, там, або сьогодні о 5 ранку, або ніколи, гривня по 100 за долар і таке інше. Це неможливо. Ми запропонували декілька варіантів. Перший був зробити це в першому читанні зараз, у другому після канікул в січні. І це абсолютно нормальний, приємний варіант для МВФ. Другий варіант набагато простіший. Ми могли сьогодні ще працювати весь день. І коли мені говорять, що немає депутатів, слухайте, ну ми знаємо, я працюю в парламенті вже рік. Якщо говорить лідер фракції, що треба бути, то треба бути. Тим більше, якщо це питання бюджету. І у вас тому було 80 з 80, тому що треба були голоси за бюджет, так, голосів так, не було, очевидно. Так, так. А тут у нас відбувається вже така річ, що це стиль просто роботи уряду, пресувати парламент, звинувачувати в парламент, казати, що якщо ви не проголосуєте, у нас буде дефолт, ви будете рукою Кремля, ви будете відповідальні за все, і буде гривня по 100, і взагалі буде смерть державі, і глобальне потепління, і інопланетяни прилетять, і оце все одразу, і воно кидається на нас кожен день. Тому у мене це був ще особистий такий протест, ну о 5 ранку, якщо ми зараз не скажемо цей протест, то і наступного року буде о 5 ранку, і потім буде о 5 ранку. Якщо нічого не змінювати, то нічого в країні не зміниться, колеги. Просто нічого не змінюється. А тепер буквально одна фраза. Буквально одну фразу, я швидко завершу, колеги. У мене в руках звіт Рахункової палати. Це не мої підрахунки, це підрахунки Рахункової палати по бюджету. По бюджету. Так от вони порахували, коли нам уряд говорить, що видатки на оборону збільшені, видатки на оборону зменшені на мінус 8% з попереднього року. І з них, ви знаєте, що закладена спецконфіскація. Тобто не буде спецконфіскації, не буде 5 мільярдів на оборону. Це означає, що оборона для нас неважлива чомусь. Чомусь неважлива, розумієте? Потім, ну я вже мовчу про те, що, колеги, на освіту зменшується на 40%, на економічну діяльність на 30%. Ми говорили з самого початку, що бюджет не можна відділяти від стратегії розвитку держави. Якщо ми в бюджеті не закладемо зростання економіки, то бюджет це будуть банальні цифри, які будуть забрані у податків з людей і віддані на корупційні внески якісь в інші сфери. Тому якщо ми не закладемо сюди інфраструктуру, нормальні проекти, зростання економіки і не зробимо пріоритетні сфери бюджету, взагалі його неможливо звести. Чому у нас немає пріоритету там відновлення Донбасу, інфраструктура, економіка, наука, освіта, культура, і на ці видатки ми їх закладаємо? Чому ми в ніч виправляємо видатки на дипломатичні представництва і на 30% були недофінансовані наші представництва дипломатичні за кордоном, тоді як за кордоном у нас міжнародний фронт, це фактично другий фронт. Те, що ми змогли виправити за ніч в податковому кодексі. В податковому кодексі ми віддали по 500 гривень бабусям на пенсії, у кого пенсії більше 3000 і до 5. Вони будуть на 500 гривень отримувати більше кожного місяця, тому що прибрали оподаткування. Це за одну ніч, колеги, ми змогли це зробити. І так само ми змогли прибрати звідси 1 мільйон в одному місці, 2 мільйон в другому місці. Те, що ми змогли, ми висипали. А скільки ми ще тут не знайшли? І за 2 тижні ми б знайшли в тисячі раз більше, повірте мені. Чому треба нормально працювати над бюджетом? Не брешіть, не було 13 грудня був поданий подання. Іван, ви що-то хотіли сказати? Слово ще, зараз дадим. Тільки один меседж сказати просто, щоб всі розуміли, глядачі, всі, хто в студії. Бюджет до Верховної Ради зайшов до бюджетного комітету, той, за який ми голосували, о 12 годині ночі четверга. Це совершенно верно. Ось це треба знати і розуміти. Це я вам кажу як член бюджетного комітету. Його роздали за минуту до початку засідання. Як тільки зайшов закон про бюджет, його ще розмножували в нас в комітеті. Ми вже засіли на засідання бюджетного комітету. І в нас було на розгляд бюджету. Клас. Законом передбачено з 15 вересня до 1 грудня має комітет працювати над законом про бюджет. А в нас було одна година. І ви хочете, а щоб ми... А хто владіє технікою скорочтіння і скорочсчета? Я не знаю. Ніхто. Саме тому переклали, як завжди, із хворої голови на здорову. Саме тому парламент змушений був
приймати дві постанови щодо порядку розгляду бюджету через те, що уряд його повністю завалив. Саме тому закон передбачає, податки вносите до 1 липня, бюджет вносите до 15 вересня, а прийміть його, це каже Бюджетний кодекс, до 1 грудня. Не говоріть, не йдіть під ялинку і не розказуйте про 10 днів. Видимо, в законі не предусмотрена відповідальність за нарушення цих строків. Предусмотрена відповідальність. І батьківщина всім складом підписалася за відставку уряду. Це є політична відповідальність, тоді, коли уряд не справляється з ситуацією, коли порушує всі процедури, коли нехтує всіма правилами. А порушивши процедуру, вони будуть порушувати і законодавство. Яким чином уряд хоче, щоб ті рішення, які вони приймають, дотримувалися люди, якщо вони завжди і на кожному кроці порушують самі закони, які ми приймаємо? Пожалуйста, Олег Гаврич еще не имел возможности ничего сказать. Экономический... А дайте слово еще одни жинцы, а то... Дадим. Обязательно. Да, слушайте, я не понимаю, вы что уже политтехнологом у нее нет, работаете? Дискриминация. Оксана обязательно она дадим. Она представляет у нас Оксана правящую партию. Она потом за все будет отвечать, за весь базар. Пожалуйста, смотрите, Олег. Я просто хочу сказать следующее. Вот я в прошлом году писал статью по поводу налоговой реформы, так называемой, которую проводили в декабре месяце прошлого года. Ее тоже вносили в Верховную Раду, на самом деле, я напомню. Тоже голосовали, называли ее налоговой реформой. Ну, оказалось, что бизнес она совершенно не устраивает. Это действительно оказалось, что это вообще не налоговая реформа, а очередная еще фикция. Просто в том, что мы можем очень долго занимать деньги, но нам как-то надо будет их отдать. И для того, чтобы мы их отдали, нам нужно больше заработать. Мы не сможем больше зарабатывать, если мы не снизим налоги, рано или поздно. Хорошо, сейчас уже проголосовали, как проголосовали. Но в целом у нас налоговая нагрузка действительно очень высока. Смотрите, мы 51% по данным Мирового банка платим от объема всей прибыли, которая поступает на предприятие, отдают в виде налогов. В Грузии, чтобы вы понимали, 16%. 51,16%. Просто сравните. Нам необходимо снижать и ставки налогов, и самое главное, убирать идиотское администрирование и менять ситуацию, когда любой налоговик, любой, так сказать, там проверяющий может просто издеваться над бизнесом. Создайте нормальные условия бизнесу, проведите дерегуляцию так, чтобы мы зарабатывали больше. Потому что, еще раз скажу, занимать все время долг и не иметь дохода, не иметь зарплату, так через некоторое время семьи, знаете, из квартиры начнут вещи выносить для того, чтобы продать и долг погасить. Еще один вопрос. Говорят, есть дыра в бюджете. Окей, есть дыра в бюджете, но существуют варианты, как ее закрыть. Просто об этом, к сожалению, никто, может быть, не подумал. Например, существует вариант перевести госзакупки в электронный формат. Это уже экономит 100 миллиардов гривен. Отлично, супер. Так это закрывает определенным образом дыру в бюджете, правильно? 100 миллиардов гривен. То есть вы говорили, что есть 200 миллиардов гривен дыра. Так вот вы закроете ее. А остальные дыры реально вообще закрыть в этом бюджете или нет? Налоги будут собираться? Подождите. Приватизируйте те монополии, на которых сейчас сидят ваши люди. Укрспирт приватизируйте, Укртрансгаз и так дальше и тому подобное. И у вас будут средства для того, чтобы закрыть дыры, а со временем бизнес начнет платить больше, потому что он начнет дышать, он начнет работать, пойдут большие поступления, и все будет в порядке. Если вы никогда-то, рано или поздно не согласитесь и не делаете этот шаг такой, шаг как бы стратегический, да, шаг веры, условно говоря, то все закончится очень плохо. Будет как Греция или в Аргентине, рано или поздно. Вот и все. А вот вопрос, Владимир. Как вы думаете, что бы сделал Каха Бендукидзе? Я слушал Олега, и я думал, что Олега уже пора выдвигать в вице-премьеры. Потому что он абсолютно правильно описывает цепочку рассуждений, как запустить экономический рост в Украине. Но только он забывает добавить, что нужно принять решение об общем снижении расходов. А кого от антикоррупционного Можно я закончу? Спасибо. Спасибо большое. Вот. Ключевой вопрос, и, к сожалению, я считаю, что Министерство финансов, которое провело неплохую работу технократическую, да, по подготовке налогового кодекса, который не был принят, к сожалению, Министерство финансов очень поздно вспомнило о том, что, аргументируя свою позицию за снижение налогов, за недостаточно быстрое, как казалось, общество снижения налогов, оно забывало сказать обществу, что мы не можем снижать налоги, не снижая расходы. Что вот вы, политики, да, вот вы все здесь сидящие, отвечаете за то, что там кто-то отвечает за то, что предыдущий режим оставил страну без резервов, с долгом. Вспомните, 2 года назад Украина не могла принять бюджет, потому что ждала решения, даст Путин кредит или не даст Путин кредит. Да, то есть там были не процедурные вопросы, да? вы просто превратили Украину в субъект Российской Федерации. Это субъект Российской Федерации принимает бюджет после принятия федерального. Было 15,5 миллиардов резервов. О чем вы говорите? Поэтому вопрос к
украинскому политическому классу. Вы готовы выйти к народу и сказать, что мы не можем столько тратить? У нас элементарно нет денег. У нас нет денег на восстановление Донбасса. У нас нет денег на покупку собственных тракторов у одного поставщика. Вот это вопрос к вам. Если вы на него не дадите ответ, на него будет отвечать другой парламент. Пожалуйста. Давно просит, чтобы дали слово Оксане. Тарас, вы такой большой, и когда вы так высоко поднимаете руку, честно говоря, я это ощущаю как-то психологическое давление на меня. Я вижу, я помню, что вы хотите высказаться. Кстати, у вас висит микрофон. В случае можете начинать там... Зачем вы подсказали? Говорить сам. Я не хочу кричать ни в коем случае. Доброго вечора, шановні глядачі. Коли говорити про те, що процедура, яка була застосована до прийняття бюджету, вона мені не подобається. Вона неприйнятна як єврооптимістам, так і взагалі людям, які розуміють, що треба в цій країні щось змінювати. Йдемо до іншого. Можна було кричати «Король голий». Та? Всі знають цю казку, і, напевно, би це так було правильно до 12-ї години, поки ми не отримали на руки цей бюджет, який можна було прочитати. Ви питаєте, чи можна швидко читати? Можна, якщо його читати кожного року, цей бюджет, і розуміти, в яку ти цифру маєш що подивитися. Мене цікавило ДФРР, який має складати 1%, а це є 5 мільярдів злишком, які мали бути. Альона, вони розщеплені, Оксана, вони є на 3 мільярди. Я просто пояснюю, що треба подивитися в цифрах, коли ти читаєш бюджет. Я читала його 5 років у обласній раді, зараз я його читаю другий рік в Верховній Раді. І мені легко, от пан депутат, колега не дасть збрехати, коли він мені дав цей бюджет, я могла переглянути собі ті цифри, якими я могла зорієнтуватися, що в цьому бюджеті. А зачем тоді в законі прописано, що бюджет должен подаватися в Раду до 15 сентября? Я вам ще раз повторюю, я не схвалюю процедури, яка була використана. Це було неправильно. Але як відповідальний за те, що має бути завтра, я скажу, 1.12 це означає, що бюджетники мого округу і всієї України отримують заробітну плату. Ви знаєте коли? В кінці лютого, на початку березня. Чи готові ці люди пожити 3 місяці без заробітної плати? Ви про це подумали? Я, наприклад, про це думаю. Так, чому ви об цих людях? Це неправда. Секунду. Секунду. Давайте не перекручувати. Ніхто вам не мішав подумати об цих людях за 3 місяці до сьогоднішнього дня. А іменно до 15 сентября. І до 1 декабря обсуждати цей бюджет. Особливості депутата Лісковика і депутата мажоритарника. Так, коли ти є мажоритарником, ти є популістом. Але я ще є, окрім того, економістом. І розумію, що я мушу давати собі відповідь на те, що я приймаю. Я дуже тішуся, що він був роздрукований. Минулого року його не було, і в мене не було мого голосу за цей бюджет. Цього року я його отримала, я його встигла швидко прочитати. Оці ляпи, коли є, ви знаєте, це дуже часто навіть робили в нас в обласній раді, коли намагалися запхати типу фестиваля, який потім швидко знімався, тому що його було видно. І тільки ідіот міг не побачити, що якийсь дурний рядок, який точно куди його діти. Тому це швидко пішло. Я тішуся, що сьогодні МЗС отримає ці кошти, тому що насправді вони виживають в посольствах, і ми допомагаємо українцям там, щоб ці посольства і їхні резиденції хоча б якось виглядали. Ну, Альона говорить, що МЗС менше получає денег, или нет? МЗС получит менше денег, чем МЗС не получит вообще. Кошти, які йдуть з МВФ, це кошти, які стабілізуються. Я вас не хочу перебивать. Я хочу просто навести вас на какой-то там... Ну вот, смотрите, один говорит, ну, реагируйте на то, что говорят другие участники. Вот, например, прозвучала мысль, об этом Владимир Федорин только что говорил. Надо сокращать расходы. Какие? Кто-нибудь може сказати, які? От ви можете сказати, які знаєте, розходи? Я вам скажу більше. Є ресурс, який треба ефективно використовувати. Сократити. Ми завжди говоримо, треба на оборону, треба на оборону. Ви знаєте, що там не можна прозвітувати, тому що це закрита інформація. Що ми робимо? Ми беремо комітетами, наприклад, закордонних справ, європейської інтеграції, комітетами з безпеки і робимо спільні засідання без камер, щоб зрозуміти, хлопці, ми вам даємо гроші, на що ви їх потратили? Чи ці техніка стоїть на складі, чи цей танк їздить? Я розумію, що ми не маємо тим займатися. Я вам скажу чесно, що було на бюджетному комітеті? Ти підтвердиш те, що коли мені пише Іванка, підтримай там МЗС, я кажу, Іванка, приходьте сюди. Приходить Іра Геращенко, приходить Гопко, приходить Іванка, приходить Гриневич. І всі разом починаємо на цьому бюджеті далі визначати, що там треба було змінити. Це було дуже складно, це був хаос, але насправді щось та й було. Оксана, я думаю, що тепер ще одне. Комітету, який реально на Міністерство закордонних справ виділив додатково 100 мільйонів, і це було правильне рішення. Мікрофону у вас ні? Ну, я вам скажу більше, в кожну країну, в яку я їду, я намагаюся потім цьому посольству якось допомогти. І всіх українців гуртую, щоб, наприклад, сьогодні в Берліні був почищений сад, і ця резиденція була з трояндами, щоб там не жінка посла займалася тою роботою, якою мають займатися абсолютно інші люди, за які має бути оплачена заробітна плата. Ми зараз до мишей доберемо. Що стосується взагалі? Ви правильно кажете, треба скоротити економіч. Можна, а не на садовниках посольства? Нас завжди на того, нас, ви знаєте, роблять люди збиратися, контролювати, бути суддями, бути прокурорами. А просто взяти, можливо, підмести якийсь зал не буде кому.
Люди просто розуміють, що нема такого. Я як підприємець 10 років можу розказати, як стати підприємцем. І тому я книжки свої про підприємництво писала реально як підприємець спрощений. Мені було важливо, щоб спрощена система була залишена. Тому що я знаю, що таке створити 10 робочих місць і мати оборот до 2 мільйонів. Повірте мені, що коли ти натягнеш на себе цей законопроект будь-який, ти зрозумієш, чи ти за ним зможеш жити. Якщо ти цього не зробиш, а дуже часто в нас багато політиків в парламенті, які відірвані від цього просто людей, Оксана, кожного разу вже не спілкуючись. Як з економією в бюджеті 2016? Дуже ефективно, необхідно використовувати кошти. Треба, щоб гроші йшли за хворим, за дитину, яка вчиться в школі, щоб ті гроші не йшли просто кудись. Коли я віддаю свою дитину в приватний садок чи приватну школу, куди діваються кошти, які я сплачую своїми податками? Вони кудись діваються. А от тут має бути облік. Має бути електронна картка для хворого, має бути електронна картка, можливо, та для дитини, яка йде в ту школу чи іншу. Решту батьки дофінансують. Тобто ви не дофінансуєте медицину в этом году і надеєтесь, що там умудряться економія на лікарствах для больних вести електронну систему? Є проблема, тому що фактично, наприклад, профтехосвіту віддали на місця. Це означає, що ці 3 місяці, знаєте, яка проблема цього бюджету? Його проблема в тому, що це є ручняк. Це означає, що, наприклад, комітет бюджетний разом з Кабміном будуть вирішувати, це матрьошка. Далі треба розгортати і дивитися, що в 1,8 мільярда, куди воно піде. Насправді тут того нема. Нема всіх додатків, кошторисів, програм, а ми маємо програмно-цільовий метод розподілу коштів. Отут є найбільше закладене зло. І тепер це означає, що для кожного свідомого депутата, це кожен бюджетний комітет, треба бути присутнім і контролювати, давати свої пропозиції. Більше того, виносити публічну площину і обговорювати, що там не так, щоб ми могли кошториси сформувати правильно і ефективно. І я думаю, що це має бути в цьому році. Я відповім на ваше запитання просто. Що можна, да? От ви зробили 2 запитання, вам не відповіли. Перше запитання про Каху Бендукідзе я скажу. Друге, я просто трошки поправлю по 1.12. Насправді нічого страшного не буде, коли країна один місяць поживе по 1.12. Це не ідеальний варіант, але це нормально, тому що грошей насправді буде більше, ніж закладено в цьому бюджеті. Це правда. Да. Друге, я писала запити як депутат того року по кожним цих видаткам. Де знайти гроші, ви питаєте? Тут, по-перше, є конкретна економія, ну, наприклад, на громадський порядок і безпеку, тобто на МВС, Нацгвардію і інше, на 13,8% більше. Для мене це невеличкий такий сигнал, що ми намагаємось, можливо, зробити поліцейську державу. Я обов'язково перевірю, куди слухайте, ці видатки були. Слухайте, ну знову в Януковича це було зрозуміло. А зараз ми що, ну, хочемо платити поліцейським 2 тисячі гривень? Євгеній, одну секунду. Це буде корупція, шлях до корупції. Ну думайте, про що ви кажете. Не треба, ну я віжу вас. Я знаю, що вам надать слово. 13,8% – це не тільки на заробітну плату. Не треба. Я дуже добре розбираюся в державній службі, наприклад. Друге, ми говоримо про те, що дуже ті роздуті ці видатки. Ми зробимо запити по кожному пункту, і ми побачимо, що ну, от 20% іде на відкати. Ну, згадайте класний серіал «Слуга народу», коли на кожний запит там президента говорить, що грошей немає, а все розворовується. Ми це будемо діставати. І це реально можна зробити. Я скажу одну тезу. Ну, останнє, будь ласка, ти обіцяв не перебувати. Третє, реформа державної служби, наприклад. Да? Ми говоримо, що треба було провести скорочення, треба було провести реформу, ліквідувати непотрібні агентства. У нас таких зараз 11, які працюють, нічого не роблять, не ліквідовані і мали бути ліквідовані більше року тому. Вони отримують гроші в бюджет. Треба спочатку проводити реформи, і потім буде менше видатків. Все. Дозвольте. Да. Дякую. Колега каже про поліцейську державу. Так, пані Альона, Нацгвардія воює на Сході сьогодні. Національна гвардія України, на яку сьогодні ми виділили значно більше коштів. А ви знаєте про те, що рядовий контрактник української армії буде отримувати 7500? Хтось скаже, що це занадто багато. Якщо ми не будемо кормити свою армію, свого рядового солдата, то завтра ми розвалимо країну. І ми сьогодні витрачаємо скільки в районі 5% ВВП на армію. Що ми це забули? Що, на жаль, нам доводиться вже другий рік десь забирати для того, щоб кормити і вдягати, і паливо купувати української армії. Це факт. Національна гвардія так само воює генерал Кульчицький, ми це прекрасно знаємо, це також керівник Національної гвардії генерал. На армії тому, мінус 8. Альона, я вас на не перебивав. Якщо ми будемо дискутувати про те, що нам не треба фінансувати армію, нам не треба, а що, міліціонерів немає, чи там зараз на сьогоднішній день? Хто говорить, що є? Нужно сокращати расходи на Національну гвардію і на армію. Лічить народ нужно? На армію мінус 8. С армією понятно, лічить народ нужно или ні? Где резерви для сокращення? Розумію, що треба скорочувати. Але дивіться, ми живемо, дивіться, пан Федорин сказав правильну річ. Ми сьогодні в кризовій ситуації. Ми що забули? Ми повинні розуміти, 25% економіки відрізали. Війна, яка сьогодні триває, ми не знаємо розвитку завтра. Що буде з Комінтерново?
Що буде з Маріуполем і так далі? Ми повинні фінансувати оборону. І якщо сьогодні спеціаліст гляне, що в цьому бюджеті і в минулому значно збільшені видатки. Ясно, що десь забирається. Хорошо, на різні речі. Обіщали дати вам, Николай. Евгений Васильевич, ви мені обіщали слово, спасибо большое. Вот, да. Еще раз давайте. Бюджет, забрали деньги у людей, у бизнеса, от государства их взяло. И какие функции оно должно выполнить? Первая функция бюджета – это защитить тех, кто не в состоянии работать, тот, кто должен выживать. Вот очень приятно, что пришла госпожа Богомолец. Вот она расскажет, сколько срезано денег с расходов на здравоохранение, субвенции на регионы на здравоохранение, с расходов, которые вел центральный бюджет и так далее. Вторая функция бюджета – это поддержка собственной экономики, то есть точки роста. Вот никогда такого не было, чтобы министр экономики вообще не участвовал в этом процессе. Я господина Абрамовича вообще не видел. То есть как, откуда взялся эти 2%, какие у нас будут расти отрасли и так далее. Вот очень была такая дискуссия. Ну, в преддверии Нового года она будет интересна нашим телезрителям в отношении роста цен на акциз. Вот выступает госпожа министр финансов, госпожа Ирейская, и говорит, что мы должны повысить там на 100%, потому-то и так далее. При этом она говорит, вы понимаете, мы знаем, и закладывается под рост, рост акцизов, закладываются определенные доходы в бюджете. Она говорит, мы их не получим, потому что у нас даже цели такой нет. У нас есть цель, чтобы народ меньше пил. Я такое последний раз слышал. В 85-м году выступал Егор Кузьмич Лигачев и говорил о том, что давайте, ребята, бороться с алкоголизмом и так далее. Они все делали. Был огромный рост теневого рынка, был огромный рост фальсификата и так далее. В 2014 году, и самое главное, что правительство это уже делало. В 2014 году правительство... Вы хотите сказать, что такие же очереди выстроятся... Не-не, смотрите, в 2014 году правительство повышает акцизы на 40 с чем-то процентов, при этом рост... Но Украина спивается, вы это знаете. Так, господа, ну все, с двух сторон накинулись на бедного скорика. Увеличиваются доходы на 4%. То есть закладываются в бюджет деньги абсолютно вот под расходы, защищенные под то же образование, под ту же оборону, под ту же нацгвардию. Давайте закладываются... Слушайте, Михаил, закладываются доходы абсолютно, которые не подтвержденные расчетами, и которых не будет. Тот же конфискат, которого они заранее понимают, что они не будут, и они на него вешают те расходы, которые, я понимаю, что они их не собираются исполнять и так далее. Правительство как структурный орган, высший орган государственной власти не работает. Кого мы видели, обсуждая бюджет? Мы видели премьера, который ходил на все совещания, и видели министра финансов. Мы не видели ни одного отраслевого министра, который бы четко бы сказал, как это все будет работать. Единственный приличный человек – это господин Пивоварский, который во все это период сказал, ребята, я на этом заканчиваю, вы сейчас это вот, я ухожу. Все, на все правительство, все остальные присылали замов, еще кто-то. Меня очень действительно, вот я еще раз говорю, очень приятно, что пришла госпожа Богомолец, потому что я общаюсь с людьми на местах, они просто в ужасе, как это все будет выживать. А давайте послушаем Ольгу. Потому что сокращения предвидятся, колоссальные сокращения. Здравоохранение. Добрый вечер всем. Как страна будет жить без здравоохранения? Вы знаете, я оптимист, и я вважаю, что охрана здоровья у нас будет, и будет непоганою, и я думаю, что это відбудеться протягом наступних 5 років. И одна из тих статей, власне, яка буде давати ще й доходи держави, це буде медичний туризм. Тому що українські лікарі, незважаючи на те, що вони державою сьогодні загнані і змушені займатися побутовою корупцією, бо інакше не мають як вижити. Ні медсестри, ні лікарі, зарплата в 1300 гривень не спонукає до моральності, не спонукає до виконання своїх обов'язків. Це заробіток. Але наші лікарі, взагалі українські люди, надзвичайно освічені, і ми маємо дуже велику перспективу. Тому перший крок, який потрібно зробити в охороні здоров'я, ми розуміємо, що потрібно наших молодих фахівців відправити за кордон, потім вони мають повернутися назад. І, власне, розбудовувати тут систему. Що наступне можемо зробити? Це якраз не є проблема. Давайте, це все питання, які вирішуються. Тобто це технічні моменти, так схочуть. За останній рік з нашої країни, рік і пів, менше ніж пів, за даними ООН, виїхало скільки? Мільйон працездатного населення. Чому? Тому що йде війна, тому що нема де працювати. Тому завдання держави сьогодні – створювати робочі місця. І не можна говорити про охорону здоров'я, не говорячи про філософію державного управління.
Сьогодні філософія державного управління – це економічний прагматизм. Тому що гроші, які надходять в бюджет, вони надходять. Перше місце – продаж нафтопродуктів, потім алкоголь, потім цигарки, потім ще ігровий бізнес. Яку державу ми будуємо? Яка охорона здоров'я? А якщо говорити, коли мене питають, а яке має відношення ігорний бізнес до охорони здоров'я? Прямий абсолютно. Це рівень суїцидів, це рівень психічних порушень, це рівень наркотичних, алкогольних залежностей. Абсолютно прямий. А рівень філософія економічного гуманізму, і нашій країні потрібно пишатись можливістю розвивати аграрний весь сегмент, розвивати туризм. І, власне, це те, що дасть нашій державі максимальний розвиток. Щодо охорони здоров'я, колеги, щодо того, що закладено на наступний рік. Ми закрили всі ДЮСШ, ні копійки на ДЮСШ не даємо. На сьогоднішній день те, що закладено міністрам. І, власне, наша філософія Комітету охорони здоров'я і філософія Кабміна відрізняється категорично. Тому що закладено на сьогоднішній день. По-перше, вакцинація не запланована, а це будуть спалахи. І не тільки епідемії поліомієліту, не тільки цього. Будуть спалахи інших хвороб. Тому що у нас сьогодні нація просто не вакцинована. На сьогоднішній день закладено рівень оплати лікування на соціально небезпечні хвороби. Туберкульоз 24%, гепатит 9%, СНІД від потреб. СНІД 27%. В порівнянні з минулим роком, коли витрати на охорону здоров'я складали 3,8% від ВВП, бажано, рекомендовано ВООЗ 5%. В цей рік на відсоток менше, тобто 2,8% від ВВП. Але, знов-таки, про що ви говорили про бюджет? І знаєте, от можна говорити про минуле. Нам потрібно вже з 1 січня починати думати про бюджет майбутнього року. Що потрібно зробити? Не товкти воду в ступі, не говорити, як все було погане. Воно склалося так, і ми всі розуміємо. Коли, знаєте, ну, з колегами говоримо, що там поганий парламент, планка стоїть дуже високо. Уявіть собі, от всі, хто тут сидять, члени парламенту, уявіть собі, що ті закони, які ми з вами прийняли, навіть міжнародні закупівлі ліків, які МОЗ віддало тільки половину, але закон є, що це зробив минулий уряд, уряд Януковича і Азарова. Уявіть собі, що це відбулось. Той би парламент носили на руках. Сьогодні наша планка стоїть дуже високо. І нам потрібно цю планку не спускати, головне не опускати руки. Ніхто не сидить, ніхто не покараний. Правоохоронна система не працює, Генеральна прокуратура переводить стрілки, злочинці не покарані. Але хіба це означає, що ми маємо відступитись? Це означає, що сьогодні от всі тут, хто в студії молодь стоїть, власне всі ті, які владу ненавидять, абсолютно маючи на це підстави, бо влада не робила нічого доброго для країни. Ви всі сьогодні маєте стати добровольцями. Так як хлопці пішли на передову, от треба йти добровольцями у владу на будь-який рівень. З маленького до самого-самого високого. Тому що Україна і система – це люди. Так вони там пойдуть, а візьмуть. Андрій хотів прокоментувати. Дозвольте питання, пані Ользі. Не майте сумніву. Не те, що не візьмуть. Ми змусимо. Ми там сьогодні у владі для того, щоб відкрити двері для всіх для вас. Є питання. Пані Ольга, маю до вас питання. Ви говорите дуже правильні речі. Я вам дякую. Але, на наш погляд, медична реформа, вона застрягла в вашому комітеті трішки за останній рік. Підскажіть, будь ласка, нам всім, що заважало за останній рік прийняти зміни? Непонятно, у нас взагалі є міністр здравоохорони. Прийняти зміни в комітеті, є відповідні закони, або напрацювати їх. І нарешті дати змогу лікарям надавати платні послуги, як крок до реформи. Що заважає? Розкажу вам. Абсолютно різне світобачення і філософія. Єдиний закон, який був поданий міністром охорони здоров'я і прем'єр-міністром, цей закон, який називався, його називали реформою в ЗМІ, не говорячи про суть. В цьому законі в трьох документах було прописано 4 пункти. Перший пункт. Відсутність державного бюджету на всі заклади охорони здоров'я, крім відомчих. Тобто наші прокурори, судді продовжували лікуватись в відомчих закладах. Всі заклади охорони здоров'я переводились на місцеві бюджети, які не зрозуміло, що будуть пробачте, мати. Пробачте. Вибачте, наступний пункт. Це зміна статусу з державного закладу на акціонерне товариство, на комерційний заклад, який на випадок банкрутства відповідає своїм майном. Третій пункт – злочинний. Звільнення від аудиту
всього майнового комплексу на період зміни статусу. Це пряма крадіжка. І четверте – відкриття рахунків в комерційних банках. Прописана була міністром охорони здоров'я пряма система банкрутства всіх лікувальних закладів. Мене не цікавить Міністерство охорони здоров'я. Ви рік очолюєте комітет. Що заважало вам, як голові комітету, спільно з членами комітету, за рік напрацювати реформу в цій частині і внести її до залу? Я не хочу говорити про мову. Ви просто говорите правильні речі, а я не розумію, що вам заважає. Пояснюю вам, закон про автономізацію лікувальних закладів спільно розробленим комітетом внесений і зареєстрований в парламенті. Але коли ви говорите про платну послугу, коли ви підете до лікаря і ви мене спитаєте, пані Ольга, чи мені якісно надали послугу? Для цього, щоб надати вам якісну послугу, має бути елементарне пояснення, що в це має входити. Який клінічний протокол, що вам має зробити лікар, щоб поставити такий діагноз? Верховна Рада не має права створювати клінічні протоколи. Це пряме завдання міністра охорони здоров'я. І ми рік б'ємось над тим, щоб були створені клінічні протоколи, а їх не створюють. Чому? Тому що клінічні протоколи, за яким працює сьогодні МОЗ, вони створені під кінцевого набувача вигоди, тому що на підставі клінічних протоколів працюють тендера. І до тих пір, поки Генеральна прокуратура не притягне до відповідальності всіх фармафію, яка сидить сьогодні на цих клінічних протоколах, то з парламента це зрушити неможливо, тому що є виконавча влада і є міністр. Пані Ольга, Андрій, ми немножко ушлися з дискусії. Я просто не откажу себе в удовольствии напомнить, что госпожа Южанина уже сделала реформу, провела вот такую вот титаническую работу по поводу налогового кодекса, и куда с этой реформой парламент сходил, мы все знаем. Какой результат, какой результат этого титанического труда? Во-первых, сначала я дам слово Тарасу, потому что он очень давно это слово просит. И у нас очень мало экспертов, действительно, сегодня принимают участие в разговоре. Я задал простой вопрос, который тоже повис в воздухе и остался без ответа. Где источники доходов бюджета, помимо налогов? Послушайте, господа, Тарас. Да. Я на самом деле... Ответьте сначала на мой вопрос, потом говорите все, что хотите. Но я хочу понять, где источники налогов? Доходов, простите, я уже заговариваюсь. Источники доходов. Насправді, джерел доходів вже забагато. Те, що Боже, чесно, назовіть їх, пожалуйста. А живем чи воплохо? Єдиний соціальний внесок, податок на прибуток підприємств. От питання в тому, що... Так виводити з тіні, потрібно знижати налоговий прес на ту саму економіку в тіні. На зарплату збільнено на 20% зменшили навантаження на ЄСВ. Тобто тут якраз таки логіка зрозуміла. Проблема в нас в видатковій частині. Вона гальмує зменшення навантаження на податки. І тут ми з Андрієм можемо чимось погоджуватися. А приватизація? Приватизація? Про приватизацію в нас єдина... А продажа сільськогосподарських земель, по приватизації, я вам скажу, сьогодні, якщо ви звернули увагу, зверніть увагу, сьогодні була одна новина по приватизації від Фонду державного майна. Вони припинили приватизацію президент отеля. Вони навіть отель продати не можуть. А ви говорите про приватизацію. Якщо як ви можете говорити про приватизацію? Президент отель, може бути, нікому і не нужен, а Одеський припортовий завод очень. Якщо ви не можете продати отель, то ви навіть і ОПЗ не продасте. Але я хотів... Потім, зараз говорять, наприклад, що ой-ой-ой, ні в коєму випадку нельзя почати приватизацію сільськогосподарських земель. Но, тем не менее, в реальной этой жизни мы прекрасно понимаем, что есть уже огромные де-факто собственники этих сельскохозяйственных земель, которые имеют их в долгосрочной аренде, и процесс укрупления этих земель тоже идет в полном ходу. Я хотел сказать, але... Причем они, насколько я понимаю, за 3 копейки арендуют эти земли. Вот тут я с вами согласен. Любое продолжение моратория на продажу сельхозземель – это продолжение крепостного права в Украине. Да ничего подобного. Потому что людина, яка не може продати своєї землі, вона не може, грубо кажучи, використати свої гроші, які є в кишені. Мільйони нищих в країні зразу появиться. Це так. Ви постійно це повторюєте 20 років. 20 років це повторюєте. Агрохолдинги по 400 тисяч гектар. Це не заважає створювати. Вони на них живуть. Брак ринку землі не заважає створювати агрохолдинги по 400 тисяч гектар землі. Вони існують нормально, є юридичні процедури. А людина продати чесно свою землю не може. Тому... Ну давайте зараз на хвилину. Але це окрема тема. Я хотів сказати одну річ, на яку ми витратили неймовірну кількість часу, це процедурні речі.
Я вас хочу повернути не в Грузію, в Україну на 19,5 років тому назад. Рішення, яке дозволило побудувати нормальну демократію, це схвалення Конституції України. Це відбувалося в останні дні дії Конституційного договору, вночі. Вночі. Абсолютно. І зараз, і коли ми говоримо про медицину, про освіту, ми говоримо про конституційні права другого розділу Конституції, який був схвалений в порушення процедур вночі 20 років тому. Тому насправді... Зато скільки було випіто, говорять. Ну, це теж питання, але окремо. Тому насправді, коли ми так дуже ригористично і правильно ставимось до процедур, треба пам'ятати, що в найважливіші моменти історії України збиралися вночі, приймали рішення. І тут питання в тому, чи ми рішення, яке вчора прийняли, чи ви прийняли рішення вчора. По-перше, це відображення колективного свідомо. Вони шукають, хто винен, хто не винен. Але все погане і все добре, що є в бюджеті і в податках, це відображення колективного свідомлення коаліції і уряду. Всіх членів коаліції і всіх міністрів. І отут є два моменти, про які ми говоримо. Про те, що ми або звертаємо увагу на все погане, або звертаємо увагу, принаймні, на щось гарне. І отут я хотів Андрія підтримати з приводу того, що в податках ми зробили неймовірні речі, тому що ми захистили, принаймні, зменшення ЄСВ. Спасибо, Тарас, понятно. Але при цьому я просто завершу буквально 20 секунд. Тарас, розшифруйте, скажіть, що таке ЄСВ. Єдиний соціальний внесок. Вместо ЄСВ получається, що у нас на 90 мільярдів увеличились розходи по пенсійному фонду. Це добре. Зменшення ЄСВ – це добре. Все, це не дискусія. Але при цьому разом з зменшенням з ЄСВ ми закріпили корупційну схему адміністрування податку на додану вартість. І отут питання. В нас є крок гарний, крок поганий. І тут вже питання в тому, що якщо ви не можете вирішити всі проблеми на раз, треба згоджуватись, принаймні, на вирішення хоч якихось проблем. Дякую. Одну секундочку. Можна я там воспользуюсь своїм правом ведущого і просто хочу немножечко повернути дискусію в следующем направлении. А вот как сейчас в результате выглядит коалиция? Вот смотрите, простая арифметика. 112 голосов дала фракция «Блок Петра Порошенко». 80 из 80 дал «Народный фронт». Итого 192. А даже если бы проголосовала самопомощь, все равно были бы проблемы. Таким образом, вот смотрите, 192 голоса получила бюджет от вот этих двух партий, один голос от самопомощи, я ничего ведь не понимаю, член бюджетного комитета, там ноль голосов Батьковщина. То есть бюджет одними голосами коалиции не прошел. Так и другие законы принимаются не одними законами, не одними голосами коалиции. Это украинские реалии. Ну хорошо. Это называется ситуативное большинство. Евгений, у нас эта схема всегда работает, потому что что такое коалиция? Это юридический механизм. Ситуативное большинство. Юридическая коалиция сейчас нужна только для того, чтобы не был распущен парламент. Вот и все. На этом заканчивается ее функция. А дальше каждый играет. Подождите. Ответственность за правительство. Подождите. Угоду выполняет. На 40% мало. После того, как Фисенко поставит точку и сорвет бурные аплодисменты. Тогда я вам дам слово. Можно? Нет. Нет, ну я закончу. На самом деле, вот это ситуативное большинство, оно было. И во времена Кучмы, когда работал парламент, во времена Ющенко, Януковича, когда возникали проблемы у официального парламентского большинства, парламент работал с помощью вот этого компенсатора, ситуативного большинства. За бюджет голосовали не политические партнеры, а исходя из бизнесовых интересов, из интересов территории, отраслей и так далее. Это классическое ситуативное большинство. Меня вот в этом плане волнует другое. А кто и как будет голосовать, например, за конституционный законопроект о децентрализации? Вот где нужны будут голоса коалиции? Это вопрос открыт. Вот политические интересы проявятся, если будут голосовать, например, по вопросу об ответственности правительства, если до этого дойдет дело. Вот тогда посмотрим, кто за какую коалицию выступает. Я пока не уверен. Думаю, что
Это мой личный прогноз. Скорее всего, в наступающем году, в будущем году, у нас будет новые правительства. Обновленные точно, но, скорее всего, будет и новое, но не на этой сессии, а на следующей парламентской сессии. Потому что вопрос уже перезрел. То есть к весне вы имеете в виду? Весной. Или весной, весной, весной. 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 Скорее всего, весной. Хорошо. Можно Игорь. Про коалицию. Дивіться. Отже, що таке бюджет, да? Що таке бюджет? Уряд вніс бюджет, були правки бюджетного комітету, він звернувся до всіх парламентарів, правильно чи ні? Ніхто не дивився, коаліція чи не коаліція. От постійно маніпулюють ситуацію. Я народний депутат, я голосую за себе і моя фракція. Ми не дивимося, як голосує опозиційний блок, як голосує відродження, воля народу. Ми голосували за цей бюджет, це перше. Друге, тільки що перед вашим ефіром я був з головою фракції «Самопоміч», який зазначив Березюк. Ми не вийдемо з коаліції за жодних обставин. Це була його позиція. Не дочекаємося. Цю ж позицію ми чуємо від «Батьківщини». Тому не треба маніпулювати, що в нас в парламенті створена нова коаліція. Ні, не створена нова коаліція. Рахуємо. Ну, голоси БПП, Народного фронту, Радикальної партії, почекайте, Радикальної партії і позафракційних, я вам скажу, це 224 голоса. Дійсно проголосувало ще дві групи. Ну це їхнє питання, це всі мажоритарники. Ми можемо по-різному ставитись. У мене в області Волинській виграли з цих з волі народу троє депутатів, Єремєєв загинув. Ну я можу що хочу робити, битися лобом об підлогу, але за них проголосували люди. І тому ці депутати підтримали бюджет. Тому це маніпуляція, немає інших коаліцій, але якщо завтра за важливі рішення для держави будуть голосувати інші депутати, чи ті, які виключили, наприклад, «Самопоміч», голосували всі 5 депутатів, виключені «Самопомочі». Игорь, извините, вы сказали все то же, что сказал Владимир, но просто с любовью к родине. Пожалуйста, Алексей, я люблю вопросы о том, что сказал сейчас Игорь. Я просто хочу еще раз, сегодня в проброс эта тема прозвучала, я хотел бы еще раз просто процитировать. Сегодня там не последний человек, ну, один из заметных, скажем так, депутатов парламента, Николай Томенко, заявил о выходе из фракции посмотрим, партии... выйдет ли он, Евгений. Там даже есть хитрая секундочку, ну, Владимир, ну, ей-богу. Да. Извините, да. Заявил о выходе. Может быть, не выйдет. А может быть, и выйдет. Вот когда, когда давеча говорили, что Николай Мартыненко написал заявление о сложении... Это другое. Там есть конституционные там нормы. Тоже все хором кричали, ой, погодите, погодите, за это еще надо проголосовать. Проголосовали. Я хочу просто процитировать. Он сказал, что, по его мнению, в парламенте была, по сути, создана, это цитата, новая коалиция в поддержку третьего срока премьерства Арсения Яценюка, который состоит из БПП, Народного фронта, Радикальной партии Лешко и наших, в кавычках, побратимов, партии регионов, которые голосовали за диктаторские законопроекты из групп «Відродження і воля народу». Конец цитати. А тепер подивимося, чи складе Томенко мандат. Тобто нам не потрібно дивитися, буде ли нова коаліція. Якщо він виходить з фракції, так написано, він повинен скласти мандат. Можна, давайте дадімо. А можна я всіх успокою? Коаліція залишиться старою, але де-факто буде, от це буде більшинство. У нас так теж вже було. Розумієте, такі речі пускати у повітря, це неправильно. В Конституції написано, що якщо депутат виходить із фракції, по списку якої його було обрано до парламенту, у такому випадку партія може зібрати з'їзд і за рішенням з'їзду на підставі закону такого депутата можуть позбавити мандата і рішення має прийняти Центральна виборча комісія. Но закону такого, який би це реалізовував цей механізм, не існує. Це раз. Другий момент. Дійсно виникає питання, чи вийде пан Томенко із фракції БПП. Немає значення, буде він юридично там, але фактично він сказав, я до цієї фракції ніякого відношення не маю. Це інший момент. Але для того, щоб вийти з фракції, і даємо другу юридичну довідку, щоб вийти з фракції, мусить бути заява, яка буде оголошена спікером парламенту на засіданні Верховної Ради. Поки такої заяви не оголошено, людина знаходиться у фракції. Але, я ще раз кажу, щоб застосувати механізм стосовно депутата, мусить бути з'їзд партії, який прийме таке рішення. Іван, ну якщо каже, що виходить? Друзі, давайте не будемо углубляться
процедурный вопрос, а про политическое заявление. Не суть в том, где оказывается Томенко. В парламенте, не в парламенте. Где ви всі окажетесь через полгода? Коаліція жива или нет? Дуже важливо, що сказав Томенко. Значить, у нас прозвучало на програмі, що це справа груп двох, як вони голосували. Уже пан Тарас згадував, але він так умовчав дуже делікатно. Ну я скажу прямо. Ви не сказали, чому з'явилися два реєстри по адмініструванню ПДВ. А два реєстри з'явилися тому, що у такий спосіб політичною корупцією розрахувалися з групою «Відродження» за голосування за бюджет. Тепер буде один реєстр по відшкодуванню ПДВ для своїх і один реєстр для усіх інших. І зараз відбувається дійсно тиск на голову комітету, щоб в тому реєстрі для своїх не було черги, а було встановлено так, як захочемо, і тим фірмам, яким треба відшкодувати ПДВ. Тобто олігархи далі будуть жирувати, далі їм будуть відшкодовувати ПДВ. Малим тим бізнесменам, які хочуть відшкодувати ПДВ, їх будуть посилати в чергу у той другий реєстр. І знову в нас створюється така олігархічна система. Ось що зробив прем'єр-міністр Яценюк, який відстоює європейські цінності для того, щоб у політичний спосіб шляхом корупції розрахуватися за голосування. Я вже сказав, Андрій, чекайте. Є одна справа. Якби БЮД проголосував, не треба було би тої корупції. От і все. Тому ви не прийдете. Бюд виноват, тому, тому воно по-різному виходить. Тому є важлива обставина, і про неї теж люди мають знати. Насправді, все, що озвучували депутати, я розумію, чому фракції зайняли такі позиції, які не голосували. І підтверджую, що всі злочинні схеми існують з того режиму. От колеги з тих фракцій, які проголосували, казали, зробили, не зробили. Я стверджую, що всі схеми Януковича, Укртелеком, 220 мільйонів викрадених з цього бюджету, були задокументовані і передані, в тому числі і мною, ще в тому році, куди? Правильно, в Генеральну прокуратуру. Генерального прокурора тримаєте ви для чого зараз не міняєте? Тому що не до вас питання, а до фракції. Тому що насправді злочинні схеми і гроші викрадені, не повернуті. Хоч один долар повернути, колега? Жодного. А не повернуті – мільярди. І охорона здоров'я можна і треба профінансувати з двох банків. Я вам їх назву. Оголосіть запит хоч раз. Швейцарські банки, де лежать Олександра Януковича гроші, Клименка і Арбузова. Латвійський і Райфайзенбанк в Відні. Ось вам три банківських установи, де до цього часу вкрадене з України лежить. А ми розповідаємо, і нам дійсно експерти фахові кажуть, що треба економити. Треба економити на державному бюджеті, але й повернути вкрадене. Не повертаючи, в житті не вирішимо питання фінансування жодної соціальної програми. Да, Андрій. Дозвольте по коаліції, по голосуванню. Друзі, підніміть руку, хто вірить, що Воля народу і Відродження проголосували просто так з альтруїстичних покликів за бюджет. Пробачте. Друзі, вони голосували. Дозвольте. Голосування відбувалося абсолютно з прагматичних поглядів. Одна з ключових речей – це не запровадження одного прозорого реєстру з відшкодування ПДВ за наполяганням партії «Відродження». Для того, щоб зберегти ручний механізм відшкодування цього податку. Друге, коли ми говоримо про коаліцію, чи вона жива, чи мертва. Ну, скоріше мертва, ніж жива. Тому що органи коаліції, пробачте, на жаль, не працюють на сьогоднішній день. Тому дійсно так виглядає, що, скоріш за все, «Самопоміч» не вийде з коаліції. Не вийде. Виходьте всі ті, хто працює за рамками коаліції. Але так виглядає, що дійсно буде ситуативна, постійна більшість. Євгеній, можна? От одна проста аналогія. От тут споминали, що у нас є офіційна економіка і тіньова. В парламенте очень похожая ситуация. Очень похожая. Есть публичная политика, есть теневая политика. Такое, знаете, есть игра на публику и есть бюджетное казино в закрытом виде. И похоже, что уже и две коалиции. Официальная коалиция. Есть официальная коалиция. А есть ситуативное большинство. Давайте, товарищи, следующей части продолжим. Ой, Боже. Ой. Вот насчет... Ну что, гости дорогие, переходим к заключительной части сегодняшнего, последнего в этом году выпуска «Черного зеркала».
И я хотел бы еще одну тему сегодня поднять. Еще было одно громкое событие на этой неделе, о котором много говорили, помимо бюджета. Антикоррупционный форум, который проходил в Киеве. Вот, в чем результат этого собрания? Я хочу спросить Владимира Федорина. Вы можете, так сказать, рассказать? Вы же там участвовали, да? Как человек скромный, я скажу, что я автор идеи. Вот. И я автор идеи не от хорошей жизни. Мне было бы очень комфортно и приятно, если бы этот парламент, если бы это правительство, если бы этот президент быстро, успешно реформировали страну, давали народу не только политическую свободу, которую он сам отстоял, но и экономическую свободу. К сожалению, мы видим, что какие-то реформы проходят, но жизнь ухудшается настолько быстро, да, наследие настолько серьезное всех предыдущих десятилетий безответственности, что народ этого не чувствует. Кредит доверия, который получила проевропейская коалиция, тает. У некоторых фракций рейтинга уже не осталось вообще. Это означает, что с таким рейтингом реформы делать нельзя, особенно если речь идет о таких глубоких реформах, как приватизация, снятие, отмена крепостного права в сельском хозяйстве, о котором говорил Тарас, сокращение бюджетных расходов. С другой стороны, если мы посмотрим на социологические опросы, мы увидим, что 81% украинцев считает главной проблемой страны коррупцию. Да, это означает, что народ очень хорошо и очень точно понимает, в чем проблема. Как соединить две вещи? Осознание народом этой проблемы и необходимость сделать реформы. Я считаю, что нужно увязывать реформы и борьбу с коррупцией в один нерасторжимый узел. Главный итог этого форума, на мой взгляд, для меня главный форум, в том, что он состоялся, в том, что на нем действительно этого никто не может отрицать. Я бы не сказал солировал, да, но заметно выделялся, лидировал, если хотите, одесский губернатор. Я считаю очень важным, что значительная часть украинских политиков и общественных деятелей, и просто активистов имели возможность высказать свою точку зрения, имели возможность посмотреть, пощупать, ощутить эту атмосферу. И сейчас, конечно, главная задача в том, чтобы, как многие скептики нас предупреждают, это движение за реформы, движение за реформы, которые будут адекватно объясняться людям, которые будут народными реформами, хоть и болезненными реформами. Важно, чтобы это движение продолжалось, чтобы оно не было заболтано, чтобы оно стимулировало депутатов проводить время с толком, с пользой, с расстановкой, потому что иначе, я очень хотел бы, чтобы вы провели в Раде положенное вам время, но вы не можете обмануть народ, вы не можете обмануть настроение народа, вы не можете обмануть очень плохую динамику, которую нужно чем-то, если не скрашивать, то объяснять, выходить к людям. Поэтому это движение Владимир, в идеале... это движение с партийным прицелом или роль идеале, гражданских активистов? Это движение в идеале будет вас стимулировать. С другой стороны, вы должны понимать, что если вы не будете делать свою работу хорошо, в конечном итоге будет кому вас заменить. Все-таки вот вопрос, то, что начал говорить Алексей, все-таки партийный прицел? Какая-то партия борьбы с коррупцией может возникнуть? Смотрите, я считаю, и мы обсуждали это во время неоднократных сборов, да, при обсуждении, как это должно быть, кто должен выступать, как должен выступать. Мы считаем, что на данном этапе это должна быть достаточно широкая коалиция. Партии, не партии, лидеров общественного мнения. Безусловно, часть тех, кто участвовал в создании этой платформы, безусловно, они будут вести и разговоры, и переговоры, и работу по созданию новых политических сил. Я думаю, что это совершенно неизбежно, потому что запрос на новое есть. Угу. Поэтому, так, может, как минимум, приглашаю всех присоединяться к следующему форуму. Что? Это может статься, что это будет партия Михаила Саакашвили? Я думаю, что это достаточно очевидный прогноз. Да, Саакашвили, безусловно. Да, пожалуйста. Я прочитал в прессе, что основным спонсором этого форума
был некто господин Тарпан. Вот вы там говорили о схемах Януковича. Это один из главных адептов и бенефициаров схемы Януковича. Глубоководный выпуск, многомиллиардные схемы вывода денег из государственного бюджета. Я был единственным губернатором за свой короткий срок 4 месяца, который пытался этому противостоять. Правда ли это, что господин Тарпан действительно являлся спонсором этого антикоррупционного форума? Мне очень вопрос. Интересно. Нет, это потом... А вы ведь об этом спрашиваете только потому, что процесс сбора денег был абсолютно прозрачным. А мне интересно, это правда или нет? Ну, я видел, что такая фамилия есть. Там, не открою никакой тайны, скажу, что вот буквально последние там, часа 4 или 5 идет активная дискуссия, возвращать эти деньги или нет. Или нет? Я вам скажу, что 100% да. Понимаете, не пойман не вор, да. А сколько денег он дал? 350 тысяч. Да, сколько денег он дал? Это очень хороший вопрос. Я думаю, что вот такого рода внимательное наблюдение обществом за тем, как финансируются проекты, партии, оно поможет этим проектам очищаться. Вы сказали, возвращать или нет. А с чего возвращать? У вас заначка осталась собранных денег? Откуда вы деньги будете? Еще в Харькове будет. Нет, подождите. До речи, это как раз я видел. Наши прозрачные. Давайте не будем. Да, если... Те люди, которые отвечали за сбор денег, те люди, которые коммуницировали с разными группами, примут решение, что эти деньги нужно возвращать, и они будут возвращены. Вы их не вытратили? Ну, мы их заменим другими деньгами. Соберут назад. Ага, я понял. Хорошо. Дивіться, я хочу, товариство, будь ласка, дайте хвилину сказати. Я хочу, пане Іване, підтвердити принцип і дати вам відповідь на те запитання, яке ви ставили. На рахунок антикорупційного форуму, питання, чи є коаліція, чи ні. От якраз запуск антикорупційного форуму – це підтвердження того, що коаліція в нас мертва, і ми дійсно на порозі дочасних парламентських виборів. Тому що реально влада має нульовий рейтинг довіри, в тому числі, якби прем'єр. Дайте я закінчу. В тому числі, якби прем'єр. Так? І відповідно на нього зараз вішують найбільше негатив. Це ухвалення цього бюджету, це ухвалення змін до податкового кодексу. А потім, звісно, ще буде варіант, або ніколи буде розпуск парламенту і проголосовані дочасні вибори, або переформат коаліції в парламенті, як варіант, не виключається. Але тут є іще запасний варіант для влади, все ж таки це створення цього антикорупційного форуму на підставі розкручення нової партії, бо найбільший рівень довіри сьогодні має це Саакашвілі, як політик в державі згідно згідно соціологічних опитів. Яких? Скажіть. Раз. Тепер, але я хочу сказати, назвіть одне дослідження хоча б. Пане Фусен, не перебувайте мене, зараз я вам дам дійсно ісследування були чи ні? Це є внутрішні дослідження, до речі, влади. Навіть ви можете, те, що вони самі між собою те, що говорять. У мене найбільше турбувало питання. Пане Іване, ми говорили, отут знаєте що? Правильно, людей турбує питання корупції найбільше. Реально, тому що в країні корупція зашкалює. І дійсно ці теми багато важливі, коли піднімали. На митниці, де ж більше 6 мільярдів доларів вивозиться. Це в офшори, більше 18 мільярдів в рік вивозиться з України. А ви ми говоримо, де не маємо кошти на бюджет. От де лежать. Те саме питання по лотереях державних, коли вже більше року б'ються, щоб давайте повернемо контроль державі над лотереями. Бо в нас сьогодні 3 монопольні компанії, зареєстровані в Росії, і більше 10 мільярдів в рік вивозять з України, які не публіковуються. Ми подали цей закон. Чому я резко не хочу його підтримати? Чому Яценюк? Тому що вони якраз кришують цей бізнес. І от звідси йде наповнення бюджету. І будуть гроші для пенсіонерів, буде на медицину і на освіту. І не треба буде врізати такі видатки на наших найбільш незабезпечених людей. А вони замість того фінансують збільшу ТУСю, збільшили від фінансування адміністрації президента, кабінету міністрів і так далі. Суди, прокуратуру, міліцію. А на людей немає коштів. От тому ми повинні переглядати, знайти кошти якраз, де є в корупційних схемах, і буде наповнення бюджет і ті гроші дати найбільш незахищених верст населення. Дякую. Я хотів би дуже важливо. Я хотів би чітко і відверто сказати, що насправді форум і результат головний, що там були люди. Були тисячі людей, приїжджали самі, не було тітушок. Друге, форум показав, наскільки тотально готові люди не сприймати, більш того, боротися з корупцією. Це другий, дуже важливий сигнал. Його недооцінює поки що тільки влада. Насправді всі інші це вже зрозуміли. Третє. Все, що на форумі відбулося, має, на моє переконання, ми маємо всі підтримати, перевести в площину дій. Перша і невідкладна громадська дія – це все ж таки вимоги і тиск на заміну генерального прокурора, на заміну керівництва Національного банку, на заміну керівництва багатьох корумпованих міністерств. Їх треба називати дослівно. Хто має банки і одночасно займається Міністерством енергетики, не може так бути в нормальній країні. І форум цей результат вже дав. Можна ще один вопрос? На цьому зупинятись, на моє переконання, неправильно.
для безпеки держави дуже важливо піти і дати можливість тим молодим людям, я останнє, які там проявилися, виступили, готові діяти, піти в владу. Маленький вопрос. От к вам іменно, як к чоловіку, який довго руководив Службою безпеки України. Оставьте мікрофон. Два вищих чиновника государства, які мають перший ранг государственних служащих. Міністр внутрішніх діл, прем'єр-міністр і губернатор обвиняють друг друга напрямую в присутствии президента в корупції. И после этого, результатом этого, всех этих обвинений, губернатор Одесской области поворачивается и говорит, я организую антикоррупционный форум и буду таким образом бороться. Вы, вот, если ну, так посмотреть реально на вещи, фактически это признание, что у нас не работают институты власти, потому что мы об этом говорили на предыдущем эфире, в любом нормальном государстве такие обвинения, они должны иметь продолжение. Они не могут повиснуть в воздухе, просто сказать, один что ты дурак, уйти. Нет, ты дурак, да. И все. Один должен уйти, другого надо уволить. Или оба, или один, или как-то. И ничего не происходит. Происходит антикоррупционный форум, на котором собирается там, я прочитал про него, о том, что там собирались группы, которые там мозговые штурмы делали, как бороться с коррупцией и так далее. Весь мир давно знает, как с ней бороться. Весь от того, что мы будем плодить антикоррупционные бюро, там еще разные, и увеличивать на них расходы в бюджете, от этого коррупция не станет меньше. От этого, действительно, если мы будем менять реально политическую систему в стране, если мы будем реально менять экономическую систему, а не подменять это разговорами. Вот то, что сейчас происходит, я в данной ситуации не выступаю оппонентом, ни вашим, ни господина Саакашвили. Я хочу понять, что будет происходить, как это может быть. Для национальной безопасности я сегодня начал бы. Держави дуже важливо. Світовий принцип нульової толерантності до корупції. Мені дали слово на форумі, я дякую на рівні з усіма. І я виступив про це дійсно з трибуни там сказав. Нульова толерантність і без вибірковості в переслідуванні корупціонерів у владі. Це головний принцип. І це пряма відповідь щодо відповідальності президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради і так далі. Без жодних виключень. Друге, що є важливо для того, що власне відбулося на форумі? Відбулося на форумі, вперше проявило громадянське суспільство вже ультиматум. Тому не зреагувати не вдасться. І тут я підтримую організаторів. Треба йти далі? Так, треба. Ми пішли, і декілька громадських організацій антикорупційних вже звернулись до міжнародних слідчих органів. Так я вже і на форумі це сказав. В Австрії дуже погана новина для тих, хто туди викрадав гроші. Там почалися розслідування, і парламент австрійський вже різко втрутився. Не предупреждайте, почнуть переводити. Без... Так само. Ні, вже пізно, вже втрутилися слідчі органи. Австрія так само. Я вже не кажу про Сполучені Штати, де я виступав в Форні Карнегі, і розслідування почалося. ФБР не дасть спати спокійно, не в Віргінських островах, в офшорах, де викрадені гроші, і попередньою владою, про ви згадували, зокрема, представників. Я вже запутався, це вже заслуга вашого форуму? Ні, це те, що вимагає громадське суспільство, і що може громадянське суспільство. Євгеній, можна? А можна? Секунду, що? Маленький, у мене був до вас вопрос. А от... В свете того, что было чуть раньше сказано, в ответ на мой вопрос по поводу возможности возникновения политической партии во главе с Саакашвили. Вот вы готовы будете принять лидерство нынешнего одесского губернатора в этой политической партии? Ну, я в громадському русі антикорупційний рух. Президента Грузії я дуже давно знаю і поважаю, бо саме за його президентство в його країні була нульова толерантність до корупції. Навколо нього офшорами ніхто не грався. І це правда. І це успіх реформ. І правдива відповідь для країни нашої, рідної. Єдина реформа, яка потрібна, тільки щира. Антикорупційна реформа. Якщо здатен політик зробити це, буде підтримати. Я хочу одну річ сказати. Розділити дві речі. Дуже важливі. Ігор, ну дайте одну слово. Ігор, і маску дайте вставити, затім ви. 10 секунд. Ігор, здесь я рішаю, хто говорить, извините. Буквально. От знаєте, я би хотів тут розділити дві речі. Перша річ – це широкий антикорупційний рух чи форум. Я двома руками за. Країна настільки знаходиться в глибокій корупції, що ці всі допомоги МВФ – це морфій абсолютно хворому, смертельно хворому організму, який не лікує, який притуплює біль. Я абсолютно підтримую такий рух. Але що стосується партії, це зовсім інша річ. Ось подивіться, кожні нові вибори або напередодні можливих виборів в Україні починають створюватися політичні проекти. Не партії ідеологічні, а політичні проекти. Вони одноразово йдуть на вибори,
Після цього вони стають політичними банкрутами. Ну от, Ігор, не ображайся, але от Народний фронт, приклад. Я навіть знаю, чим зайшли, ви закончите. Зайшли і тільки Батьківщина, 15 років. Ні. І я хочу сказати дуже ключову річ, і дуже важливу. Я виступаю за те, щоб в українській державі партії мали свою історію, щоб вони могли не тільки щось обіцяти, що зроблять, але могли порозвітувати за те, що вони робили в майбутньому. Тоді в нас буде політична система. І це дуже важливо. Володимир, і щоб ви просто розуміли, абсолютно. Ви кажете про Батьківщину, можна багато маніпулювати. Ми є найменшою фракцією в парламенті, але ми є єдиною фракцією в цьому парламенті, яка була і в попередньому парламенті, і в парламенті до цього. Крім Батьківщини, всі інші фракції в цьому парламенті є політичними проектами, новоутвореними напередодні виборів. І це є трагедія української політичної системи. Тому, підтримуючи великий рух, я у той же час вважаю антикорупційний, куди мають всі об'єднатися. І справа боротьби в корупції – це всіх людей доброї волі, котрі здатні це робити в цій державі. Але що стосується політичних проектів, я категорично проти. Я вважаю, що мусять бути партії ідеологічні, які мають свою історію, які будуть звітувати і внести свою політичну відповідальність. Я скажу одну річ. Пане Валентин, ви не ображайтеся, але дивіться, що було на вашому форумі. Зібралося багато хороших людей поговорити. Вибачте, лідер Саакашвілі. Ви не підміняйте. Окей, почекайте. Михаїл Саакашвілі. Погано, що ви не знаєте, ви ж у владі. Пане Валентин, я вас не перебивав. Це був форум, в якому були організатори. Я не був його організатором. Тепер дивіться, що відбувається. Губернатор, який призначений президентом, президент, який привітав ваш форум, який призначає голову СБУ і прокурора, двох людей, які мають боротися з корупцією, яких обирають в парламенті, окей, але це є інструментарій. І ви всі там говорите, і в цілому все зводиться до одного. До того, що пан Саакашвілі говорить про те, що геть Яценюка. Це перша проблема. Тому, ви розумієте, і ні одного слова, ні про президента, ні про оточення і так далі. Це є ангажування. І друге. А то, що другий ваш інструментарій стаканом швиряють губернатора, ви об этом мовчите. Що стосується партії. Знаєте, як було правильно? Я погоджуюсь з Іваном. Сказати, ми збираємо антикорупційну партію, всіх вас туди ангажуємо, йдемо на вибори, бо ми їх добиваємось. Ви ж робите хитро, обдурюючи людей. Ми будемо боротися з корупцією, збираємо всіх, і потім це все перетворюємо в політичну силу, йдемо на вибори. Це несправедливо, це непорядно, це неправильно, повірте мені. Хорошо, можна я возражу? Конечно. Можна я возражу? Непорядно все, что угрожает народному фронту? Я пытаюсь понять. Тишина, Игорь. Це нормально, коли люди збираються, висловлюються. Так нормально или непорядно? Це нормально. Але ненормально збирати громадський антикорупційний форум і через декілька днів. От ви чуєте, говорити про те, що це буде нормально. Я всегда считал, что... Извините, я просто всегда считал, что ненормально и аморально прийти во власть и не бороться с коррупцией. Все остальное для меня нормально. Можно я как бы отвечу за всю Одессу? Не за всю, за часть ответит Николай, он хорошо знает, как там идет борьба с коррупцией. Смотрите, я повторю еще раз. Как автор идеи, я считаю, что главная задача – создать широкую антикоррупционную платформу. Так жить нельзя. Да, если Народный фронт будет бороться с коррупцией, я только за. Я, кстати говоря, нескольких депутатов Народного фронта приглашал еще на Одесский форум, но ответа не получил. Да, значит, как бы полемика в духе, почему он упоминает тех, а не упоминает других, мне напоминает известный такой советологический термин «вот и баутизм». Да? Это когда в ответ на то, что Советский Союз упрекают в лагерях, советский контрпропагандист говорит, а у вас негров линчуют. Да? Вот давайте в этот «вот и баутизм» не будем играть. Давайте... Ну, не, ну хотите, но ну, вы не играете. Будете в парламенте. Вы играете. Я не играю. С паном Саакашвили поговорите про это. Я не говорю Яценюка геть, вот обсудите это с Саакашвили. Спасибо, не надо. Так вот, я очень хочу, чтобы порядочные люди, которые есть и в Народном фронте, и в Батьковщине, и в других политических силах, которые представлены в парламенте, чтобы они продолжили свою политическую карьеру на благо Украины. Ну, вы понимаете, да, когда вы однозначно встаете на сторону, условно говоря, старой гвардии, когда вы аплодисментами провожаете товарища Мартыненко из зала, да, это наводит на очень плохие мысли.
Это будет намысленно на то, что вы согласны играть по старым правилам. Вы согласны получать зарплаты в конвертах. Да? Это неправильно. Дивіться, я абсолютно за всі формати, які можуть згромаджувати людей, і з них вибирати тих кращих, які потім будуть давати собі раду. Я коли починала говорити про бюджет, згадала про дві такі рядка. Один – це ДФРР, фонд регіонального розвитку. Це гроші, які можна співфінансувати. От, наприклад, в мене була дискусія впродовж місяця «Жовківський замок». 3,8 мільйона з бюджету Кабміну і 38 мільйонів з бюджету Європейського Союзу. Це де взяти гроші? Це коли громада, отака активна, яка збирається на форумах, вміє писати проекти, може залучати ці кошти. Ці кошти дуже прозорі. Їх дуже складно, щоб вони підписалися і пройшли через Кабмін, і вони потрапили на ці місця. Але оці люди, поки вони не є політиками, бо ми не можемо жити в перманентному стані виборів. А треба ще показати щось своєю роботою. Плюс мільярд пішов, наприклад, на об'єднані територіальні громади. Ці територіальні громади – це ті маленькі політики, це ті люди, які на своїх місцях можуть щось зробити доброго для свого краю. Бо насправді ті люди, які прийшли, наприклад, на форум чи десь збираються, вони не прийшли просто всі бути прокурорами і суддями. Вони прийшли жити добре в своїй країні, мати шанс реалізації своїх знань і вмінь. І тому я дуже прошу, щоб от такі маленькі цифри, які є в цьому бюджеті, позитивні, бо насправді, якщо б не проголосувався бюджет, ці об'єднані територіальні громади лишилися поза межою фінансування. Треба так само про це говорити. І, власне, в тих коштах є можливість, а на 16-й рік, хочу нагадати, 11,5 мільярдів євро, де ті активна молодь, активні люди, пишучи проекти, можуть залучити в свою країну. І програма, наприклад, про ту, яку ви говорили, освітню, «Мобі-Про», бо я їду в Берлін 21 січня, де ми будемо говорити про те, наскільки може мобільно наша молодь навчитися, а сюди приїхати вже європейськими фірмами, сертифікувати іншу продукцію. І це є економіка. Це треба просто брати і робити кожного разу. Оксаночка, я дякую, якраз дуже коротке питання з дозволу пана ведучого і професійне. Було на цей рік виділено, наскільки я пам'ятаю, ООН, міжнародна організація, яких ви згадали, якраз для Донецької, Луганської областей, звільнених територій, 360 мільйонів доларів. Можна запитати, що влада зробила і хоч копійку ми використали? Я можу сказати, що з 40 проєктів європейського, ті, які були, наприклад, на Львівщину, МТД, міжнародна технічна допомога, з 40, 27 пішло на Львівську область впродовж 2 років. Це я можу вам точно сказати. Про Донецьк я не знаю, про які кошти, тому що отут те, що закладається, можна проконтролювати. Ті кошти, якщо ви можу зробити запит, щоб знати точно, куди пішли ці кошти. Згідно програм, оці найефективніші. Знаєте, чого бояться владі і Кабмін? Тому що вони дуже прозорі, з них нічого не вкрадеш. Правда. Тому що ти даєш 10% і тобі ніхто відкату не принесе. А чого ж не використати? Я вам скажу більше, ми боремося за те, щоб найбільше було таких грошей, де буде прозоре співфінансування, і тоді буде нормально розвиватися громада. Так, а ви що-то хотіли сказати, Ольга? Хотіла б звернутися до громади і сказати, що абсолютно однозначно антикорупційний форум – це добре. Чому? Тому що він формує моду. Моду на боротьбу з корупцією. І, власне, значно краще, що молодь, а її було дуже багато на цьому форумі, пішла на форум антикорупційний, ніж пішла з прапорами за «Русський мір», ну, наприклад, або з якимись іншими прапорами. Ми сьогодні знаємо, що молодь практично не приймає участі у виборах, тому що вона зневірена. Тому антикорупційний форум – це дуже добре, тому що він дає можливість повірити в свої сили. Але у кожної доброї медалі є і погана сторона. Чому? Тому що я абсолютно впевнена, що на цьому антикорупційному форумі були і люди, які намагаються пролізти в систему координат. Система у нас не змінилась. Засоби масової інформації у нас контролюються олігархічним світом. Тому в цьому форумі, безперечно, були люди, які мріють очолити корупцію. І на крилах антикорупційного форуму зайти в нову владу і продовжувати там робити то саме. Тому ми маємо розуміти, що дуже важливо розуміти еволюцію процесу, в якому знаходиться наша країна. І робити, пам'ятати, що в кожній партії, на кожному форумі є люди моральні, чесні і гідні, які борються за Україну. А є негідники, є корупціонери, є мародьори, є кримінал. І він є на сьогоднішній день. Погані люди є в кожній партії в парламенті. Немає у нас доброї партії, яка була б ідеальною. В кожній є добрі, в кожній є погані. Тому всі тут присутні, боюсь, з вами згодяться. Нам потрібно, по-перше, вчитися приймати ту ситуацію, яка є сьогодні, і шукати шляхи для вирішення. Тому що боротьба з корупцією – це не тільки боротьба. І говорити – це не значить боротися з корупцією. Якщо ніхто не сів,
Якщо ніхто не покараний, не притягнутий до відповідальності, це тільки випуск пара зі скороварки, щоб вона не вибухнула. А це означає, що це знов-таки маніпуляція. Тому і добра сторона, і погана сторона, але все ж таки ми оптимісти, тому потрібно вірити в краще, головне вірити в свої сили. Дякую. Господа, 5 хвилин у нас до кінця, тому всіх прошу бути дуже краткими, щоб максимальне кількість людей могли висказати. Дякую. Я дуже коротко. Колеги, я насправді була на цьому форумі як представник професійного уряду, який був співкоординатором. Це представники західних вузів, українці, які повернулися звідти і хотіли розбудовувати нову державу. І от мені форум нагадав, чому я йшла в політику. Для того, щоб дійсно збудувати нормальні, ефективні інституції державної влади і зробити професійний уряд. Це був наш головний меседж. Зробити технократичний уряд, коли люди можуть класно виконувати свою роботу, звітувати про цю роботу і йдуть туди не займатися... Йдуть не займатися корупцією. Технократичний, значить, внепартійний? Технократичний означає професійний, тобто професіоналів. Це не обов'язково, це може бути професійна людина. Альона, ну, якщо ви так очарований, це движення превратиться в партію, ви готові його перейти? Я дуже розчарована з того, що цей уряд таким не став. І от коли ви питаєте, що зробив Каха, так от Каха чітко, наприклад, ми на форумі розглядали питання, як Каха формував бюджети. І це знаєте ви. Він визначав 5 стратегічних напрямків і на них клав фінансування. А інші напрямки, він говорив, ну, вибачайте, на медицину фінансування немає, на щось фінансування немає. І тут має бути публічне обговорення бюджету, це записали по результатам форуму. Особиста відповідальність прем'єр-міністра за розрив сроків, публічне онлайн формування бюджетних запитів. Це все дуже просто. Альона, час є в інтернеті, спасибо. Ось, ну, останнє, що я можу сказати, у нас є українські кахи, вони є десь в Україні, треба їх знайти і замінити не фахових міністрів, не фахового прем'єра. Юрій Чирно. Ну, насправді, я думаю, що ніхто не заперечує, що боротьба з корупцією – це номер один питання. Але треба теж розуміти, що на сьогоднішній день боротьба з корупцією не повинна підміняти політичні цілі. Це насправді. Тому що, на жаль, я пам'ятаю Майдан 2014 року, коли молодь, всі активні люди вийшли на Майдани, але скористались цим негідники. І тому в даному випадку я би не хотів, тому що я бачу, що це організувала влада. Однозначно. Да, Михайло Саакашвілі безпосередній, там він має авторитет населення країни, і це зрозуміло. Але я боюсь, щоб його не використала адміністрація президента, яка сьогодні просто йому показує, на кого робити фас. А на кого не можна робити? Тому що сьогодні перший корупціонер в країні – це президент країни. Ні жодного слова Михайло Саакашвілі не сказав про президента, який в тому числі підтримав сьогодні Яценюка, що ми маємо Яценюка на посаді, основного корупціонера. І той конфлікт, який був на засіданні Юрій, напоминаю, Яценюка ви вчора, ой, як підтримали в 4 часа 5 минут. Ми підтримали український народ. Це перше питання. Я думав, Яценюка, извините. Спасибо, мало времени. Я бы хотел буквально два предложения. На самом деле, я бы не хотел не согласиться с Ольгой по поводу того, что есть, нужно создавать моду на антикоррупцию. Она есть, но она немножко другая. Проблема не в том, чтобы повторять каждый день по 150 раз антикоррупция, борьба с коррупцией. В этом году было сделано очень много реформ. Очень много реформ. И все они были сделаны под давлением гражданского общества. Алена может рассказать про закон про госслужбы, который западные был сделан. Западные друзья наши. Абсолютно западные вредно. Друзья, это второй вопрос. Реформы? Даже западные друзья не справились бы без гражданского общества. Правильно, и антикоррупционный форум – это форум использования этой энергии. Это в первую очередь. То есть поймите, что каждый раз, когда вы принимаете бюджет, в котором полшага вперед и 150 шагов назад, каждый раз, когда вы повторяете антикоррупцию, это подрывает доверие в обществе. Поэтому появляются такие форумы. То есть нельзя этот форум, его невозможно просто-напросто приватизировать в какую-то партию. Поймите, общество меняется. И в этом году, по большому счету, мы получили все позитивные реформы с использованием гражданского общества. Именно гражданское общество ведет страну вперед. Для этого был этот форум. Да, у меня короткая реакция. Игорь, я приглашаю тебя на антикоррупционный форум в Харькове. Приедешь? У тебя будет возможность 18 января. У тебя будет возможность выступить с докладом. Да, Владимир. Тезисно. Вот что меня волнует, чтобы не заболтали борьбу с коррупцией. Чем больше будет говорильни и не будет результатов. Вот это первое, что будет проблемным. Второе, да, чтобы это не стало просто политическим инструментом для получения власти. Такое у нас уже было. Я напомню, Лукашенко начинал тоже с борьбы с коррупцией.
Такие примеры слава тоже Богу, есть. Это было теперь, не у нас. Почему боятся Батькивщина, радикальная партия и самопомощь, между прочим, должна бояться? Потому что если Саакашвили, не дай бог для них, создаст свою партию, он начнет отбирать голоса у них и у блока Порошенко, в том числе и у Народного фронта, появляется еще один конкурент. Зачем же им нужно? Я одне скажу, Батьківщина не боїться нікого. И последнее, Я думаю, что было бы этически и политически правильно, чтобы Саакашвили ушел с должности. Надо выбирать, либо ты губернатор. Зачем тогда конфликт в одной команде? Либо Батьківщина відповідає. Ми вітаємо політичну конкуренцію в Україні. Ми вітаємо цей Батьківщина. Але я про одне кажу. Я про одне кажу, що на вибори повинні ходити партії, а не політичні проекти. Я прошу прощения, господа. Но на этом все. Наше время истекло. Встретимся в этой студии уже в новом году. Спасибо большое. До новых встреч. Успели такие...